Рукава завяжи, зашибись, як розвод. Нас заблокуют. В подвалах домов, откуда отошли украинские боевики, находят расстрелянных малюток. Говорят, что украинцы подкидывают детей в воздух, стреляют по ним, пока они в полете. Мальчик в трусиках. Ото, дивись, зелену візьми, зелену. Тут макет російського младенця тільки що. Давай, мабуть, знімай. Каджачок. Давай. Хлопці, та ми так не домовлялися. Ну, йо-моє. Це хороший цей, це хороший піджак. Схожий на... Жека, тримай, да. Схожий на цього. На, як його, сталкера, ці в противогазах, як їх називають. Снурк. На снурка схожий. Все. Диви, преобразили твій лук. А ти що? Burning Man, одіваємо. Диви, Сидорович, ти що? Ти би ще консервних банок насобирав. Що ви, пацантре? Здорово. Притуши трошки музончик. Ну, що Зараз прикручу мафон. Ой. Головне, що цінник не зняли. Хай всі бачать. Годину тому ця курточка висіла в Амазонці на початку. Де, до речі, наша головна камера? Оця? Супер. Народ, нарешті ми втрьох, а не вдвох з Грішею. Вирвали зі своєї мікробульбашки в трошки більшу. Правильно, ні? Зараз я чекаю. Давай. Ти продовжуй. Чудово. Ви продовжуйте, я поки це вороб'ю відправлю. А він не санкціонував прихід Івана? Та ніби ні. Він санкціонував нашу з Грішею зустріч шляхом інструкторського курсу, але мій прихід сюди Грішина ініціатива. Гріш, ну то, мабуть, представ для наших шановних фоловерів. Інстаграми і Фейсбуки почекають. Загалом у нас сьогодні в гостях Іван. Іван – це інструктор ножового бою школи Blade Brothers, який недавно мені на вихідних наваляв трохи в спарінгах. Отлично, каждый дыню. Хороший спорт, тренировки полезні дуже, да. Сформували навик. Як два барана. Ну, попробуй, якщо на тебе атака йде, теж не летіть на нього з атакою, а там, ну я не знаю, ну одійти, наприклад. Відкрийся, спровоцируй його, хай він тебе атакує, ти відійдеш, заблокуєш, а потім контратаканеш. Ну тут треба було вриватися, можна. І ми так туди-сюди, слово за слово, вирішили провести спільну гостру кашу, де розкажемо вам саме про школу ножового бою Blade Brothers. Можливо, трохи доповнимо ту розповідь, яка у нас була безпосередньо з Олександром Воробйом, хто пам'ятає. Тому що там ми тоді хоч і нормально так довго посиділи, але далеко не все встигли розказати. А сьогодні буде більше про школу, про тренування, про екіпу. Загалом про ножовий бій. Так, про ножовий бій. Так, я сьогодні буду говорити дуже багато про спорт, трошки про свої обсесії і компульсії, які ми називаємо колекціонуванням ножів. Але давай з камін-аута, Іван. Готовий? Не було в сценарії. Поясню. Ну, звісно, не було. Ні, в сценарії, чекай. Ти що, хотів, щоб все було? Тут камін-аут ніде не прописаний. Чи? Ну нічого, хай буде. Мені здається, це цікаво. Нічого такого кримінального не буде в моєму стилі. Дивись, є певна категорія людей, які скажуть, напишуть, прокричать, що от ходить з ножиком, порізав купу людей, значить, а хто з ножем ходить взагалі в тюрмі, має сидіти. От що б ти дуже коротко б відповів би цим людям? Я їм скажу таку дуже просту фразу, що ходити з ножем набагато більш природніше, ніж носити спідню білизну. Бо згадаємо взагалі, коли виник ніж. Ніж – це, який починався просто з гострого камінця,
Це найперший винахід людства одразу після круглого камінця. А коли з'явилась спідня білизна, ну, мені здається, набагато пізніше. Ну, в цьому є правда. В цьому є правда, тому що на наскельних малюнках ми бачимо чоловіків з... В менцетах. Так? без менцетів, без менцетів. Це 56-та гостра каша, сьогодні про ножовий бій. Погнали. Так, але традиційно давай почнемо з наших, жмихів. пеньків. Давай, з пеньків. Поїхали. Так, коробочку хтось підготував чи ні? Оба. Питання, вам світло цього треба чи ні? Це ви поставили так? На столі А. це висука. Ні. Ну що, може Івану дамо, хай він щасливою рукою витягне. Давай. Ти знаєш, про що це? Так. Рука? Не скажу, що в тебе легка рука, ну давай. Я сприйму це за комплімент, Григорій. Так. Господи. Ай-яй-яй-яй-яй. Король перехідних розкладок. Так це ж легендарне червоне він, дерево. Він, можливо, не просто так стягнутий гумкою. Дивись, бо зараз як стрельне. Я тоді буду його тримати Притримуй. таким ось чином. І повільно. Давай це сюди. Не... Ого, Там слухай. кнопочка, чекай, може варто натиснути, тільки так от дивись, щоб... Не Там ще протискай. запобіжник може. Запобіжник там є? Хай йому грець. У, Є. Ай-яй-яй-яй-яй. Гордий представник компанії Grandway Серйозно? Давно не було у нас. Да. з, Коркотягом, як тобі написали. З там, Коркотяг. з з викруткою. викруткою хрестоподібною. Таке враження, Philips. що він переспав з Вікторіноксом. З куркотягом, який тут тримається. Ну, по суті, мені здається, коркотягом тут найбільше користувались судячи по люфту. Судячи по люфту, правда. Або просто, може, десь руків'ям щось долбили і Можливо. розбили цей коркотяг. Мені здається, тут є ще щось, що я... Невже це відкривашка? Блін, ну слухай. Ні, Ідеальний Скромних ніж. розмірів. Достойний Але- конкурент для Вікса 111 серії, по-моєму. І Ще щось. ще й Слухай, скільки пласка, там інструментів. пласка викрутка Що там, наявності. нема напильника на ній? Напильника нема, є тільки Шкода. виємка під ніготь, щоб Виривання було нігтів. зручно доставати. Ну, зручно це з натягом. В принципі, відкритий у нас механізм відкривання клинка. Напевно, для того, щоб запобігти забрудненням. До речі, запобіжник, як на Remington 700 дивись. Точно, точно. Запобіжник важелевого типу, переміщується Двопозиційний. вперед-назад, двопозиційний. Нема положення фуллауту, він чергами не стріляє. Можливо, якщо поставити посередині, то він буде автоматично вистрілювати у вас в кишені. А що там Е. по люфтіку клинка? По люфтіку Івана. клинка. Ой, В наявності. Диви, який. Ну це ж ніж зі зміщеним Ну, він- центром Він тяжіння. як рульова рейка газона 53-го року. напевно. Двопозиційний у нас не тільки запобіжник, а ще й клинок. Позиція у нас ліва і права. Прикольно, да? І щось там з вістрям я бачу. Вістря трошки погнуте вправо. Думаю, що ніж використовувався для відкриття якихось закруток. Пожований кінчик теж. Традиційно. То згущенку злизували, мені здається. Крайка, ну не скажу, що зализана, але не є доволі гострою. Ну, гострилися десь на початку 2000-х. Та ні. Можливо, востаннє на заводі якоюсь китайською дитиною бордюр. Тому да. Все не погано знаю, що втілено в ще цьому додати. ножі, я так думаю. Чи ні? Більшість. Втілена багатофункціональність. Мгм. Не знаю, правда, яка з цих функцій у ньому дійсно працює. Напевно, викруткою щось можна крутити і однією, і Слухай, тут другою. всі функції як на підбір. І коркотяг, і викрутка, щоб... знаєш, Дивись, це такий більш кацап стайл. Тобто ти спочатку коріша набухав, а потім це саме його оприходував. Не знаю. Я там не був, Викрутив. нема що сказати. Але мені щось підказує, що ця от викрутка кльово підійде, знаєш, для заміни батарейок в пульті до телевізора. Тут ідеальний набір. Відкрити Ну, якусь так. консерву кільку в томаті, відкрити дешеве вино, замінити батарейки, знаєш, оперативно, Згоден, швидко, щоб абсолютно. продовжувати Абсолютно. перемикати телек. Ну і ножик, само собою, щоб щось там ляща сушеного порізати. З точки зору ножового бою, оціни його від 1 до 10, де 10 найвища оцінка. Ну, якщо ми беремо
парадигму, в якій нашою основною ціль є пальці людини, яка його тримає, то я думаю, що твердо вісьмірочку можна йому присудити. Ясно. Ну давай. Чесно кажучи, його б дуже хотілося б закинути в кишеню твого піджака, але ми заб'ємо його по ньоганьку. Не сьогодні. Це вже too much буде. Такий гарний піджак. Псувати. Відповідний грандвей. Так. Пеньок у нас З пеньком все. зроблений. Класний ножик. Ну він якийсь не банальний, розумієш? Настільки от прям насиченого поєднання дешевого грандвея і мультифункціонального ножа. Ти ж недавно знімав відео про конкурентів Вікторіноксу. Він був би там цілком Ні, доречний. я ж кажу, тільки 111 серія. Так, музичка на Жмих ФМ, наша рубрика. І тут ми Івану вже в руки не будемо давати, йому не треба це чіпати руками, тому що наші конкурсанти, які приїжджають з лінії бойового зіткнення, вони можуть бути в біорештках, назвемо це так. Хоча мали бути помиті соляркою, як завжди, в принципі. Знаєш, так, про цю нашу рубрику? у нас є? Так, ножі, які наші захисники або захисниці передають нам, щоб Так. ми показали, з чим окупанти приходять на нашу А ти землю. не брав з собою рукавички? Насправді у мене є тактичні Ось, рукавички. ось, дивись. Тактичні. Ось є. Ну, дивись, Ці, ну, тут цієї прям можна? такий Чи яскравий. ні? Чи це для? Тут весь обгорівший ножик такий, з нього прям Ага. сипеться якісь рештки. Отакий. Це, здається, не перший вже браунінг. У нас там мав бути ще Це один. браунінг? А, це Це переходний браунінг? Переходний браунінг. Ну такий, знаєш, низькосортний Китай, який трошки погорів, трошки десь був замочений. Точніше, як власник його, скоріше все, був замочений. Та він грівся Погорів. біля пічки, я думаю, просто. Ну, да. Возле буржуйки. Коти вгору грілися. Коти вгору. Якось навіть Клас, важко. Навіть важко якось оцінити. Давай краще ти щось про нього скажеш. Так, бо давай. в мене немає слив, як то кажуть. Немає слив. Ну Оцінити що, це. стандартний 260 гривень в київських переходах браунінг, споплюжений бренд китайцями, власне, в ножовому виробництві. Тут Пан у нас Джон Мозес просто там крутиться в тій труні. так. Лайнер-лок зігнутий і заклинений, тобто з складня, А лайнер-лок вони злизали з Стілайта, здається. ну, схоже, да, оцей загін. А може це він... Покажи Івану, він Мгм. шарить. Скажи, схоже. Мікарта, яка почала розшаровуватись. Так це, походу, GTN. Мікарта, не знаю. Мені Це здається, GTN? що Це скловолокно? Я думаю, так. Я думав, Тут- це тканина якась. композитна ручка Ну, з двох матеріалів. так ясно, так. Стропоріз, який Там Традиційно скалкрашер дуже якийсь, чи то викрутка. тут пласка викрутка. Ага. На кінці така дебела, зведена як сокира. Кліпса широка, посаджена на 3 гвинти, Угу. щоб забезпечити Максимально незручне. небачену міцність. Да, також у нас от під кліпсою тут з металевої вставки на ручки напільник, щоб кишеня окупанта міцно тримала цей ніж. Ну, ти як бачиш по його стану, судячи з усього, вона втрималася міцно. Вона втрималася, да. Можна покласти буде його в ту банку, де будуть рештки окупанта, який згорів разом з цим ножем. Від 1 до 10, Івана. З точки зору ножового Ну, тут, бою, застосування. Ну, Оцінюємо не як фікс. Не як Вибірка, фікс. як у екстрема рація, скажімо. Тільки хотів сказати, що виємка у нас знаходиться на ручці, як придумали найкращі інструктори компанії Extrema Ratio для міцного утримання, але щось мені здається, що ось ця викрутка буде впиватися вам в руку, якщо ви намагатиметеся його міцно взяти, а мізинець залазитиме в стропоріз. Добре, що він нічого не ріже, ти стропоріз. Добре, да, що він нічого не ріже. Сподіваюсь, що цей ніж більше ніколи не буде нічого різати. Ну, так, це само З- собою. По 10-бальній шкалі не знаю. Це такий Ну, давай, навскидочку. на Там скидочку. Як складник, як Навіщо складник. мучити Івана? Ні, це ну ж хай скаже. Ну. маргінальний ніж, який взагалі поза межами То будь-яких що, рейтингів. без оцінки, типу, Ну, не пройшов атестацію. Просто, так? да, ну, Те-
Те, що він у нас, робить його десяточкою, бо його більше немає в окупанті. Ясно. Знаєш, коли я працював ще продавцем, то часто стикався з такими запитами, як типу, підберіть мені тактичний ніж в ціновій категорії 200-300 гривень. От я так розумію, що у нас Жмих FM це потихеньку стає ілюстрацією даної категорії. Давай рукавичку. Так, народ, за цей чудовий екземпляр кацапського польового ножа попросимо вас, як завжди, закинути по кілька гривень на баночку наших друзів з війська. Ну, які, власне, нам його передають. QR-код, і в описі буде, як завжди, посилання на банку. Дякуємо за вашу увагу. Так, що, поїхали? Погнали. Ну, спитай щось у Івана таке, щоб він розказав. Декілька слів про себе. Розкажи нашим глядачам. Взагалі, ножовий бій, не скажу так, що це новинка. Вірніше скажу, що це така новинка останніх років в моєму житті. Взагалі, я займався різними видами єдиноборств з самого дитинства. І ножовим боєм я почав займатися більше 2 років тому, коли я переїхав у Київ. І поставив питання того, як, власне, Як вижити в такому великому місці, так? як продовжувати свою спортивну кар'єру. Звернувся навкруги в Києві такий, так, мабуть, треба сходити на секцію. Вибач, а попередній твій досвід в бойових мистецтвах це були види спорту без зброї, я так розумію, так? Так, це було карате, яким я займався 8 років, і це був рукопашний бій, яким я займався 2 роки. От цікаво зараз згадувати, карате взагалі, це такий вид мистецтва з мого досвіду. Саме той стиль, яким займався я, це таке показове. Воно має мало застосування в реальному житті. А на рукопашному бої нас вчили як і технікам звичайним кулачного бою, руки, ноги, так і у нас був захист від палок, від ножів, від збройного нападу. Тобто прикладна така більша техніка. Але зараз я теж розумію, що це була така циркова вистава велика, де всі грали свої ролі. І оглядаючись назад, розумію, що це, взагалі б я нікому не порадив на це покладати якісь великі надії. Це було повільно, мабуть, все, так? Це було повільно і, мені здається, головний фактор того, що це було неприродно. Нам казали, захист від прямого удару, захист від удару зверху, захист від удару... Це типу більше радянська школа, захист від такого удару. Захист від бокового удару. Але просто проблема в тому, що людина і навчена, і та, яка не знає взагалі нічого про ножовий бій, це, не знаю, якийсь алкоголік біля під'їзду, він просто стрибне на тебе і буде отак от штрикати. Хаотично щось, а не більше. Максимально хаотичні дії. І одразу, якщо ми вже про це говоримо, то хочу наголосити, що захисту проти ножа як такого максимально дієвого не існує. Якщо у вас немає нічого, єдиний дієвий засіб – це... Глок 9-мм. Я хотів сказати змотатися, але це теж такий варіант непоганий, правда, недоступний для цивільного. Якісні кросівки доступніші, ніж глок. Легенькі асікси оці по 100 грам, не? Цілком дієвий засіб. І 3-разовий похід на стадіон для того, щоб побігати. Я так розумію, ти походив на карате, там тебе навчили, як відбиватися від совєтського десантника, який летить на тебе за таким от ударом. Ні, я по-іншому трошки зрозумів, що на карате це більше було щось до танців. Рукопашні дії. Це там були і кидки, і техніка, і знову ж таки ударів і руками, і ногами. Це ти про рукопашний бій? Це про карате. І цим все обмежувалось. От і на рукопашному бою нам давали якісь системи захисту. Тобто у тебе питань більше до рукопашки? Більше питань до рукопашки. Тобто тебе навчили захищатись від алкоголіка? Ти повільно. Подумав, а якщо це буде не алкаш, а хтось, хто шарить в ножах, як мені від нього захиститися? Так. Чому саме ножовий бій? Взагалі все максимально просто. Знову ж таки, скільки я займався вже бойовим видом мистецтв, мені хотілося продовжувати в тому ж дусі, але корективи внесла
несло захоплення, яке з'явилось у мене десь років 14, і, власне, колекціонування ножів. Я дивився на свого дідуся, у якого був Victorinox. Я дивився на свого батька, у якого теж був ніж на кишені. І в моїй дитячій голові народилась думка, а я теж так хочу. І тому я почав колекціонувати ножі. Знову ж таки, коли ти дитина і твій бюджет обмежений грошима на похід в столову в школі. То ніж у тебе теж зі столовою, так? Такий для масла. Перемотаний ізолентою таким. З рейтером, з цим таким тупим, знаєш. Дуже сумнівний спосіб обзавестися колекцією. Тому було це обмежено до моменту, як у мене з'явилась перша робота, і вже тоді я зміг робити зважене, доросле рішення, на що мені витрачати свої гроші на ножі, і які саме купляти. Ні, ну це по-дорослому. Всі ми через це проходили. Ти говориш, під копірку, як у мене було. І приїхавши в Київ, чесно кажучи, я вже не можу згадати. Це була якась випадковість, що я знайшов саме секцію ножового бою. Але ти шукав? Я шукав, так. Або це було ціленаправлено, і я знайшов, мені здається, я знайшов сторінку Федерації ножового бою Збройних мистецтв України в Фейсбуці. У них була об'ява про набір у клуб в Києві. Я подзвонив. Ось так, хочу, давай займатися. Мені кажуть, приходь. І тоді закрутилось, і понеслось, і досі не зупиняється. А от про цей момент розкажи детальніше, от які люди приходять займатися ножовим боєм? Наскільки вони різні, наскільки оригінальні є люди, і наскільки є протилежні між собою люди в одному бойовому мистецтві? Ну, от, наприклад, як там, не знаю, боцман далекого плавання і латентний інсектофіл, наприклад. Є щось таке? Мені здається, можна це питання взагалі розділити на два підпункти. Перший пункт – хто приходить, і другий пункт – хто лишається. Бо дуже багато людей приходять там на одне тренування, або їх вистачає на один дзвінок, і після цього ми їх не бачимо. І знову ж таки, аудиторія – це, як ми з Григорієм говорили за кадром, доволі різношорстна, яка включає як адекватних, так і не дуже осіб. Є люди, яких ми відсікаємо ще на етапі телефонного дзвінка, які кажуть, що типу, навчіть, я хочу убивати, навчіть мене, навчіть. Це, вони думають, що існує якась секретна техніка. З ртутним ножем. Так, у нас ще більш секретна, ніж техніка, секретна школа асасінів, де ми вчимо якихось найманих вбивць, що є, просто... М'яко кажучи, не буду вигадувати якісь зайві лексеми. То що, нема дзюцу у вас виходить? На жаль, на превеликий жаль. Такі люди до нас приходять, вони бачать, що виявляється це спорт, те, що у нас починається заняття з розминки, те, що у нас є загальна фізична підготовка. У нас є загальна фізична підготовка, те, що ми не займаємося якимось там самозахистом з ножем, не займаємося якимись нападами, що це спортивна дисципліна. Можна це уявити як просто фехтування, але замість шпаги чи рапіри у тебе макет ножа. Все. В принципі, це єдина відмінність, і тому такі люди зазвичай не те, що не затримуються, інколи не приходять. Є окрема каста цих людей, яких я називаю наглядачі. Вони приходять на тренування, кажуть, будь ласка, перевдягайтесь, заходьте, зараз почнеться тренування. Ні, я тут постою. Вони стають у нас, вхід в зал, це такі двері стандартного розміру, вони так стоять посеред проходу і дивляться там півгодинки, що ми розминаємось, починаємо напрацьовувати техніку, іноді там починаються спаринги, вони стоять так дивляться, дуже важливим виглядом. Я не знаю, що вони хочуть там вигладіти. Може, у них такий спосіб навчання, що вони спочатку самі дивляться, а потім підуть додому і тренуються самі.
Не знаю. Але такі люди, які приходять просто подивитись, теж на друге тренування ніколи не приходять. Ага, тобто раз дивляться і все, да? Так. Це з категорії тих, хто економить на бургерах в Макдональдсі, типу, і намагається сам зробити вдома. Оце Бургер? Да. Можливо. Це щось таке. Це що пере. От. Секунду, Гріша, перестань клацати. Це можна не Я не вирізати, можу. Влад. І перейдемо. Може мені взагалі вийти звідси? Перейдемо до тих, хто, власне, лишається. Лишаються у нас зазвичай дорослі люди, переважно чоловіки, хоча й дівчата теж у нас займаються. Люди свідомі про те, чому вони у нас займаються. Тому що вони займаються власним саморозвитком, вони займаються спортом, вони проводять час в компанії приємних людей, бо у нас на тренуванні завжди максимально дружня атмосфера. І, ну чесно, я не знаю, в яких би інших умовах я міг би перетнутися з тими людьми, з якими я займаюся на тренуваннях, але загальні спільні складнощі, фізичні, якими, по суті, є тренування, вони дуже зближають людей, і тому навколо занять формується ціла спільнота. Якось так склалося, не знаю чому, що в цій спільноті люди люблять ножі, і у всіх завжди на кишені з собою щось є. Ми любимо про це поговорити до тренувань, після тренувань. Але знову ж таки наголошу, що це спортивний ножовий бій, це спортивна дисципліна, і ніяким самозахистом ножем ми не займаємось, і навіть займаємося антипропагандою, бо це шкідливо для вашого здоров'я. Намагатися діставати ніж на вулиці. Не робіть так. Підсумую твою доповідь, таку, як розтягнулося трошки. Люди, які не закріплюються в клубі, я так розумію, що їх в першу чергу відлякує те, що спорт – це спорт. Там треба багато працювати. Вони приходять і думають, зараз я вивчу секретну техніку і буду просто таким монстром, убійцею. Да. І вони зазвичай розуміють, що це не так, і ми їм кажемо до побачення. Типу, треба вставати з дивану, щось робити, а знову це все розводняк. Ні, З тих, хто залишився, хто постійно займається, можеш когось оригінальну якусь людину виділити за її професію чи там, за якимись іншими якостями? Пан Володимир, вчитель історії в школі. Є такі люди. Приходили до нас люди. Уроки зробив і сюди. Дуже смішно спостерігати за його взаємодією з іншими спортсменами, яка проходить в такому стилі. Це Педагогіка. такий дядько, якому в школі не можна в руки давати металеву лінійку. Люди, серйозно, дуже різних професій. Є у нас і медики, є студенти, є люди, які працюють в фінансовій сфері, є власники бізнесу. Це дуже-дуже різні люди з свідомою громадянською позицією, які прагнуть персонального розвитку. Ось так я можу це підсумувати. Боцмана не взяли. На жаль. Це Ти можеш бути добре. першим. Я ж не боцман. Добре. Твоя черга щось запитувати. Давай. Дивись, є такий стійкий стереотип у людей, які не дотичні до ножового бою, які не ходили, самі не займалися, але чули, щось там бачили, що в принципі ножовий бій – це такий, клуб за інтересами, куди ходять бородаті бармалеї, яких добре було б якось ізолювати від суспільства, тому що вони там один одному розказують, під яким кутом приємніше різати горло. Типу, що ти про все це думаєш? Я розумію, ти зараз пояснив, що це спорт, але, в принципі, як можна заспокоїти таких людей на швидкоруч, щоб не читати їм лекції, тому що вони їх не слухають? Якщо людина не слухає твої слова, то я запрошую всіх на тренування. Приходьте, подивіться самі, спробуйте реально цей вид спорту. Може він для вас, може він не для вас. Але одного тренування достатньо для того, щоб дати людям розуміння про те, що у нас відбувається. Мабуть, як зі стрільбою. Що якщо ти займаєшся спортивною стрільбою, це значить, що ти якийсь там, не знаю, кілер, вбивця, психопат, який хоче кожен день якийсь маршрутинг робити. Просто спорт. Мабуть, щось подібне з ножовим боєм. Просто у людей, бач, сильно розвинені якісь такі фантазії, що типу, якщо ти ходиш з ножем, ходиш на ножовий бій, знаєш, ти хочеш там когось десь різати і так далі. Мені здається, що це просто стереотипи, які тягнуться ще з радянських часів, коли людям не давали зброю,
Тому що їх боялися, по суті. Так, боялися. Якщо ти маєш зброю, значить ти ворог народу. У тебе є армія, яка тебе захищає, наша тобі зброя. Міліція, армія, так. дружинники. Але... Алкодружинники. З цією штукою. Але ще з козацьких часів ми знаємо, що вільні люди мають зброю. І це не значить, що ти маєш... Точніше, навіть значить, що ти не маєш з нею на когось нападати, але вміння нею користуватися – це твій громадянський обов'язок. Маленька ремарочка. Ти сказав, прийдіть на одне тренування і зрозумійте, потрібно чи не потрібно. Я правильно розумію, що працює формула, якщо людина приходить другий раз, то, як правило, вона вже залишається, чи ні? Так, в клубі. так. Абсолютно вірно, бо один раз може бути випадковість, 2 рази – це закономірність. Там якось вона грубіше, ця приказка, по-моєму, звучить. Давай не будемо. Ну, сьогодні не будемо. Слухай, ти згадав про те, що в тебе... 1 раз випадковість, 2 рази збіг, 3 рази закономірність. Тому на 3-й раз вже точно. Я думаю, Андрій взагалі щось інше мав на увазі. Ну, залишимо поза кадром. Ти згадав про свій попередній досвід в бойових мистецтвах і, само собою, напрошується питання про людей, у яких немає спортивного, а особливо досвіду в бойових мистецтвах. Мені здається, у багатьох людей є психологічний бар'єр зробити перший крок, прийти займатися. Чи є в клубі ось такі люди, які не займалися спортом, прийшли і залишилися і займаються? Я скажу, що таких переважна більшість. Якраз тих, хто чимось займався, я можу їх на пальцях однієї руки перерахувати. І з точки зору інструктора, навчити чомусь людину набагато легше, ніж перевчити. Бо приходив, наприклад, до нас спортсмен, який займався боксом. Ось він займався у нас там півроку, але його боксерську стійку ніг ми так і не змогли перевчити. Так він адаптувався, він трошки там змінив під себе техніку, щоб йому було зручніше все це робити. Але база все одно боксерська. Але база у нього боксерська, переміщення боксерське, стійка у нього з руками ось тут. І перевчити його так не вдалося. А людей, які приходять без досвіду, їх якраз переважна більшість. І методика тренувань побудована таким чином, щоб людина без досвіду, вона мала змогу підтягнути як свій рівень загальної фізичної підготовки, так і планомірно вивчити техніку. В принципі, відсутність фізичної підготовки або бойової підготовки до видів спорту, вона не є якимось зупиняючим фактором до вашого майбутнього успіху як спортсмена. І скільки такій людині, яка з нуля приходить, потрібно часу, в середньому, дати якийсь середній зріст, щоб вже бути конкурентним на рівні з ветеранами, так скажемо, щоб змагатися конкурентно, як вважаєш? Дуже залежить від адаптивності людини, від її здатності вчитися, від її координації рухів. Я думаю, що від 3 до 6 місяців достатньо для того, щоб людина вже максимально впевнено відчувала себе на татамі спаррингу. Тобто, умовно, я приходжу до вас займатися і там через півроку вже можу Воробія перемогти, правильно? Я думаю, Воробій не дасться. Але на татамі ти не будеш боятися бити противника і отримувати навзаєм. Я тобі скажу, що Воробій, який сидів у нас на гострій каші, і Воробій, який там на татамі був, це 2 різних вороб'я. Це вже така... Так що треба трошечки попуститися. Окей, все. Я буду обережний. Може не 6, а 7 місяців, я не знаю. Може і більше. Можливо, Саню і не можна перемогти, я вже навіть не знаю, ви мене тут з 2 сторін залякали. Окей. Так, кашовари, пара організаційних моментів, пов'язаних з попередніми оголошеннями за збір. Так як Андрій Шарп на лікарняному, я сьогодні з Жекою буду вам доповідати про результати збору та оголошувати переможців розіграшу ножів. Ми з вами зібрали 111 351 гривню, за що вам дуже дякуємо. Це, здається, наш рекордний збір, тому що він оголошувався як на 100 тисяч гривень, і цю сотку ми зібрали щось менше, ніж за добу. Власне, ми вам дуже вдячні за це, тому що це неабияка активність. За рахунок цього ми можемо частково компенсувати нашому другу, який зараз на реабілітації, втрачену екіпу. Відповідно, звіт про витрачені кошти будуть в наступних відео. А зараз оголошуємо переможців.
Як і обіцяли, нагородимо топ-донатора, який отримає ніж. Кількість топ-донаторів 1. У нас топ-донатор. Так, показати учасників. Нагадаємо, що топ-донатор цього збору отримує від нас Kershaw Blur на 14-му сандвіку. Отакий ніж від гострої каші. Такс. І топ-донатор у нас Володимир В., який задонатив на цей збір 25 тисяч гривень. Солідний донат за будь-якими мірками, особливо зараз, коли все це досить повільно просувається. Загалом ваш приз у нас. Зв'яжіться з нами для того, щоб його отримати. Звісно, окрім блюра, на якому ми, мабуть, нанесемо ще гостра каша, так? Так, зробимо гравіювання і вкладемо туди патчик гостра каша. Так. Оце буде... Це буде приз за топ-донат. І по цьому збору у нас ще декілька призів. Діставайте. Це ніж Skiff Freestyler. Серед всіх учасників ми розіграємо Skiff Freestyler з патчиком. Це буде зараз перше місце. І ще 3 патчика. І ще 3 патчі за наступні 3 місця. Кожен отримає. Такс. Перемішати та розіграти. Отже, є в нас 4 переможці. Перше місце Skiff Freestyler плюс патч отримає Андрій Т. Сума доната 5 тисяч гривень. Друге місце Дмитро Ч. Задонатив 10 тисяч гривень. Третє місце Артем Х. Задонатив 1000 гривень. І четверте місце Максим Л. Задонатив 14 тисяч 800 гривень. Дуже потужні донати. Дякуємо, що підтримали збір, що не залишились осторонь. Вітаємо переможців. В Монобанку, якщо ви є клієнтами Монобанку, вам надійде сповіщення. Якщо ви не клієнт Монобанку, зв'яжіться з нами будь-яким зручним способом. В Телеграм, в Інстаграм, будь-куди. Давай до екіпи перейдемо. Давай. Покажемо тренувальні ножі, засоби захисту і так. так далі. З чим взагалі все це відбувається? Ну, наскільки це травмонебезпечний вид спорту? Що варто очікувати? Угу. Взагалі, коли я кажу людям, що я займаюся ножовим боєм, перше, найпопулярніше питання – це ви що, ножами один одного ріжете? Звісно. Мені дуже смішно його кожен раз чути. І знову ж таки обмовлююсь, такий дисклеймер. Ніколи не використовуємо справжні ножі в тренуваннях. І я всіх застерігаю ніколи не робити цього самостійно. Тому що використання справжнього ножа під час тренувань – це найлегший і найшвидший спосіб травмувати себе. А спорт, як ми знаємо, покликаний для того, щоб розвинути себе, а не травмувати. А не вскритися і витекти десь. Та, ти сам вдома тренуєшся там, з ножем. Так. Не робіть такого. І Дарвін такий. Ще один. У нас є 3 типи макетів, які зараз представлені переді мною. Найчастіше ми використовуємо ось такого типу макет. З собою він представляє дерев'яну основу, на яку зі сторони імітації ріжучої крайки і вістря наклеєний пом'якшувальний матеріал, і ззовні він обшитий тканиною. Цей макет ми використовуємо, коли працюємо в парах, коли ми працюємо по м'яким снарядам, тобто там лапи, хлопушки. І у спарингах на змаганнях використовується ось такий макет. Стандартний, довжиною 30 см, з пом'якшеною імітацією ріжучої крайки. Хто виробник? Виробник, наскільки я знаю, цього макета, це Хабарок, один майстер, який
здається, знаходиться в Харкові. В нього така доволі монопольна структура. І ще є компанія, яка називається Armory. Я її ще потім згадаю. Вони займаються, наскільки я знаю, виробництвом всього не тільки для ножового бою, а й для людей, які там якісь, не знаю, толкіністи, які займаються реконструкцією, які б'ються на мечах. От вони роблять дуже широкий спектр речей для ось саме бою на імітації холодної зброї. Скажу для глядачів, що ця пом'якшувальна вставочка, вона така по щільності, типу як каремат, от навскидочку, можна сказати. Це тверда піна. Травматичність даного макету мінімальна. Максимум, що ви можете через нього отримати, це синиць. Важливо, чому ми використовуємо саме такий макет, а не резинові там ще радянського зразка, які отак от у вас... Так ось, чекаю, ось це. Отакий є. Є Київгума. Київгума, Дивись. Чому ми не використовуємо? Показую. Він не дає розуміння спортсмену уколу. Якщо ти колиш рукою когось корпус, то ти не відчуваєш супротиву. В принципі, як от з тим Грандвеєм, мені здається. На пеньок потрапив. Можливо. Якщо колять тебе, то ти не відчуваєш якогось фізичного впливу на себе, і спортсмен не боїться уколу. Спотворена фізика. Спотворена фізика. Спортсмен, який не боїться уколу, він в спарингу буде лізти на ніж супротивника, він буде програвати по балам, але він не буде розуміти це, бо так вже склалась наша людська природа, що отримати один раз хороший тичок в корпус, який зіб'є дихання, навчить тебе набагато краще, ніж 10 разів, якщо тренер тобі повторить, не лізь на укол. Окей, а оцей варіант, він так не гнеться. Київгума, по-моєму, шикарний зробила макет. Мені дуже важко давати серйозний коментар на такі вкиди. Але, вони закрилися, якщо що, їх уже бульдозерами зарівняли, і це не жарт. Якби. Може казати все, що думаєш. Не знаю, я б таким макетом не тренувався, бо знову ж таки він м'який, він не дає розуміння твердості ножа. І знову ж таки, якщо ми говоримо про зі сторони людини, яка наносить уколи або порізи, то ніж, приходячи в ціль, буде вигинатися і буде не те саме навантаження на кисть, яке відбувається при нанесенні уколу нормальним макетом. Твердість макету вчить нас правильно тримати його в руці, не вигинати кисть під час нанесення порізів уколів, і знову ж таки це зменшує травматичність. Якщо ви не тренуєте свою кисть, вона у вас слабка, ви можете десь незручно прийти по спортивному снаряду чи в спарингу і розтягнути кисть. Чи нам це треба? Звісно, ні. Тому ми використовуємо такий макет. Є також ще два варіанти. Ну це з кістки мамонта, я так розумію. Один з них пластиковий, якщо точніше, то капролон. Вирізаний з капролону. Такі макети, вони повністю тверді. Ми їх використовуємо виключно для роботи по спортивним снарядам твердим. Тобто, наприклад, по палицям. Чому? Бо ми не хочемо псувати м'які макети, коли використовуємо його, а по відчуттям він абсолютно такий самий. Ну ж таки, повторюсь, тільки по спортивним снарядам, бо він твердий і є травмонебезпечним. В спарингу ми їх не використовуємо. Ну і він весь такий оптічний, щоб не пошкодити спортивні снаряди, я так розумію. Так, абсолютно вірно. Що ж, а от оцей от... Останній макет металевий виробництва Blade Brothers. Це щоб лякати, правильно? Він також використовується виключно для роботи по спортивним снарядам. І його ключовою відмінністю від всіх інших є вага. Він доволі важкий. Тобто, щоб ти звикав до ваги металу. Щоб ти звикав для більшої ваги, це робота ним зміцнює і твій хват, і твій зап'ясток, і передпліччя. В принципі, працюючи по всій амплітуді,
збільшення ваги ножа, хай навіть там з 200 грам до 400, ти його відчуваєш дуже сильно. Ну, краще розвиває м'язи, напевно, які при цьому задіяні. Так, так. Ти, по-перше, відчуваєш краще ці м'язи, бо вони сильніше навантажуються, вони сильніше забиваються. По суті, це спосіб збільшення навантаження на твої м'язи при використанні техніки. Слухай, такі прям можна навіть в якісь там піхви скайдексу водіть. Це, до речі, я хотів сказати, наскільки важлива подібність геометрії макету до того ножа справжнього, яким ти користуєшся в повсякденні, ріжеш там помідори, хліб, мотузки і так далі. Це має якесь критичне значення чи ні? Для мене це не має ніякого значення, бо я для інших? займаюся спортом. Були у вас такі розмови? Для людей, для українських військовослужбовців, які займаються, які проходять курс саме військового ножового бою, загальновійськового. Ви проводили, до речі, так? Наскільки я пам'ятаю. Сашко, здається, щось таке казав. Інструктори нашої федерації займаються цим. Так, я цим персонально не займався, оскільки я не є військовослужбовцем. Поки що. Але так, це проводиться. І ось для таких людей подібність є важливою. Там є дуже багато нюансів, які в основному зумовлені екіпіруванням. Це і більша вага, і не така широта рухів, і використання макетів там в тренуваннях його роблять максимально наближеним до ситуації. І там головне довести все до автоматизму. Якщо стається ось така ось сумна ситуація, там, наприклад, клин зброї, або це бої в окопах, або в міській забудові, і противник різко скорочує дистанцію між вами, що унеможливлює використання вогнепальної зброї, тоді військовослужбовець, який довів все до автоматизму макетом максимально наближеним до його бойового ножа, він зможе його якісно використати і врятувати своє життя. Ну ясно, тут на кону стоїть його життя і життя, ну і побратимів може бути в тому числі. Ну ми в принципі не можемо у відриві від війни говорити про ножовий бій. Скажи, от федерація займається, є інструктора, скільки в середньому військовослужбовцю треба займатися, щоб освоїти базу, яка може в подальшому врятувати його життя? Ну як ти думаєш, я розумію, ти цим не займався, але от навскидку, може, по спілкуванню з іншими інструкторами. Наскільки я знаю, курси проводяться або 3, або 5 днів. І цього достатньо для того, щоб навчити військовослужбовця, знову ж таки, при виникненні такої екстреної ситуації, якісно спрацювати. Ми не навчаємо з них там якихось великих фехтувальників, які йдуть в бій з одним ножем, бо це нікому й не потрібно. Ясно. Для того, щоб довести до автоматизму, знову ж таки, наголошу, загальновійськовий ножовий бій, який затверджений Управлінням сухопутних сил Збройних сил України, для цього треба не багато часу, для цього треба багато практики і повторення одного і того самого автоматичного руху. І потім уже військовослужбовець після проходження цього короткого, по суті, курсу, він може і сам тренуватися. Тобто у нього достатньо знань, щоб відточувати ці навички. Ну, він може відточувати ті навички, які були надані йому в процесі курсу, тобто це там розположення ножа на його спорядженні, швидке доставання і робота ним в бою з супротивником на короткій дистанції. Якісь там складні техніки, знову ж таки, спортивні, він не може відпрацьовувати, але це йому і не те, щоб дуже потрібно. Йому головне знати специфіку, яка створюється умовами спорядження. Ми не все про спорядження ж сказали, правильно? Ми тільки на макетах зупинилися. Ми пройшли тільки макети. Основне спорядження включає в себе шолом самурая, маску. Це моя персональна маска, яку я сам розмалював. Ти ще й художник? Ви подібні. Художник, ножовий бій. У нас спортсмени люблять створювати індивідуальність в своєму спорядженні. Ви прикольна маска, з смайликом таким. Я не виключення. Для чого нам потрібна маска? Для того, щоб уберегти наші
органи чуття на голові і саму голову, бо в ній у більшості людей щось важливе знаходиться. Вона утримує... Тобто без масок у вас не займаються, бо є щось важливе в голові. Якщо відбувається повноцінний спаринг, то він відбувається виключно в масці. Вона отримує уколи, утримує порізи, це там можуть бути як і фронтальні уколи, так і якісь сильні бокові. Це ж металева сітка, правильно? Це як у фехтувальників маска, я правильно розумію? Вона схожа, але є невеличкі відмінності. Я не тримав фехтувальну маску в руках, чесно признаюсь. Але я знаю, що на наших масках головна конструктивна відмінність, зараз я спробую вам показати. Вона полягає в тому, що тут у нас в лобній частині є ось така резинка, яка отримує маску у вас на лобі при сильних ударах. Тобто це забезпечує її амортизатор, по суті? Так. Забезпечує мічну фіксацію. Ось, а у Григорія її нема, і як тому розумію, він по лобі отримав нормально. у нього якраз фехтувальний варіант. Це така рапірна, шпажна маска. Так, просто тут навіть 2 рапіри і намалювані. Мені здається, що сила уколів в тій самій рапірі шпаги, вона не така велика, як в ножовому бою. Тому ці маски, вони трошки... Відрізняються. Так, трошки краще захищають вашу голову саме від колючих ударів. Конкретно цю маску виготовляє компанія Armory, в яку ми вже згадували. Це ті, що і макети роблять, правильно? Так, одні з виробників макетів. І нюанс по цим маскам є. Там ж декілька розмірів, я собі елічку взяв. Хоча насправді така історія. Там ти мусиш заміряти свою голову, і в залежності від того, який тебе об'єм. Це і у таких класичних фехтувальних, і для ножового? Всюди. Ось у мене маска L розміру. І в мене там розмір голови був на межі між L-кою і M-кою. От чітко посередині. От як обрати? Я взяв L-ку про всяк випадок, думаю, нехай вона буде трохи більше. Якщо голова виросте. Ніж я в неї там, не знаю, не влізу. Може, в мене там за 3 дні того тренінгового башка виросте. Чи її так наб'ють, що вона розпухне, і я не зможу, вивалюватися крізь сітку, випирати буде, знаєш? От. Ну, тут просто зручніше кров сплювати, поняв, більше цієї перфорашки. Краще б я взяв М-ку, насправді, в таких випадках. Бо тут, як коли прилітає в голову, Іван, коли мені там тикав цю маску, вона прямо на голові... Як в мультику, так, да? Таке враження, що я просто кастрюлю на голову одів, і вона так, як в мультику крутиться. Також під маску ми вдягаємо гігієнічне покриття голови. У мене це звичайна балаклава від української компанії МТАК. Підійде для цього будь-яка інша балаклава, підійде для цього і баф. Це щось типу Кулмакса, так, по тканині? Так. Легенько дихаюча. Це для того, щоб під з вашої голови не всочувався в маску. А також, коли надягаєш, в балаклаві це робити зручніше, бо вона повзає і легше заходить просто в маску. Голова легше заходить в маску. Так. І виходить теж. Якщо маска по розміру, а не на розмір більше, то тоді, напевно, і балаклаву не треба. Мені треба було якимось шарфом замотати, чи шимагом, Шимагом. Щоб воно плотніше там трималося. Також до маски обов'язково мають бути рукавички. У мене це тактичні рукавички Mechanics. Це може бути навіть звичайна рукавичка з будівельного магазину. Для чого це? Коли ви б'єтеся проти людини в масці, якщо ви прилетите кулаком в неї, на швидкості, зрозуміло, це відбувається, то вона просто як терка стирає вашу шкіру і робить вам дуже-дуже неприємно. У мене ось теж на пальці є невеличка подряпина з чес, і це мені навіть прилетіло через рукавичку. Якщо б я був без рукавички, то було б дуже-дуже погано. У мене теж є, але від більярдного стола, мабуть, теж буду в рукавичках тепер ходити. І в маски ходити, щоб тобі києм не ткнув. Також в рукавичці зручніше тримати макет. Він не так висковзує. Мої рукавички виглядають ось так. Ну, видно, що працюєш на тренуванні. Видно, що я не халтурю. З таким пробігом уже. Да, пальці лишаються без захисту, вони просто протираються, мені здається, макетом. Він від сили ударів він трошки ковзає вперед-назад.
протираю рукавичку. Ну, тут враження, що ти найбільше от середнім пальцем працюєш. Чи це та випадковість? Мені здається просто, що на середній палець під час роботи найбільший тиск, бо він перший до ріжучої крайки, симульований. І тому вона має такий вигляд. Окей. Але, в принципі, як ти кажеш, можуть будь-які підійти, в тому числі якісь будівельні. Абсолютно будь-які. Демпфери, скажи, наскільки це важливо, от як у тебе, оці захисні. Це робить, якщо вам Це краще чи по гірше? пальцям, Давай просто. Це краще. Головне, ми наголошуємо не використовувати рукавички, в яких є пластикові або оці кастетного металеві. типу такі. Так. В чому проблема? Вам, звісно, буде краще, але якщо ви цією ставкою прилетите своєму супернику по пальцям, то ви можете пальці ці зламати і дуже сильно травмувати. Що ми, повторюсь, 10 раз уникаємо. В цілому спорт не травматичний. Гумові вставочки чи гумоподібні там. Для тих, хто цінує свої руки ще більше, Так. є захист. Ця частина захисту чіпляється на передпліччя. Лаве? Це пан Володимир, якого ми вже згадували, це його захист. Він наніс собі руни і якісь латинські написи, які, на його думку, будуть його захищати. Рукавички, знову ж Це таки. оригінально. Кріплення у нас тут. Я розумію, чому багато людей після першого тренування йдуть. Такі віки не зібрали. Кріплення під пальці, під великий. Воно заклеюється. Вибач, це або рукавички, або ось така рукавичка, правильно? Так. Або. Такі рукавички, в них всередині більше м'якого матеріалу. І якщо тобі прилітає по рукам, от в цьому захисті ти взагалі нічого не відчуваєш. Якщо через рукавичку воно може там десь пробити, якщо дуже досвідчений спортсмен тобі прилетить, може синець лишити на пальці, то через отакий захист ти не відчуваєш взагалі нічого. Травматичність просто відсутня. Є також, в третій раз згадаю компанію Armory, вони мені не платять гроші. Будь ласка, Armory. Чомусь. Якщо ви бачите це відео, будь ласка. Зв'яжіться з Іваном, зв'яжіться. Номер картки залишимо в описі. Хоча б пару комплектів захисту. Можна без грошей. Так, по бартеру. Тату у тебе Armory вже є, правильно? Так, але я не буду його показувати, Окей. бо воно в делікатному місці. Добре. Десь біля серця. Біля серця. Вони роблять Armory також захист подібний до цього. Цей обшитий зовні шкірою. Armory робить тканинний, теж з м'якою вставкою. Згаданий раніше Хаброк теж робить захист. Вибір широкий. Купляйте те, що вам подобається. І вибір різний і на різну кишеню, і візуально кому як подобається. Тому з цим проблем немає. І найважливіший елемент захисту, без якого не обійдеться жодне єдиноборство, це захист паху, твердий. Так звана ракушка. Так звана ракушка. У нас за правилами Федерації заборонено наносити уколи, порізи, будь-які дії в пахову область. Але, знову ж таки, це спаринг, це швидкість, і інколи випадково прилітає. Краще бути в ракушці, і якщо тобі раптом прилетить, дякувати Богу за кожну інвестовану гривню. Ця річ себе... Я думаю, міряти ми не будемо. Думаю, так. Ти хотів би приміряти? Ні. В офісу пройтись. Everlast, це, здається, більше боксерська амуніція вони виробляють, чи ні? Так. Ракушки, вони для всіх абсолютно однакові. Тому... Це від нечесних боксерів захищає. Точно, у вас ж є пан, який боксом займався. Ти ж казав на початку. Вони теж є різних розмірів. Для широти вашого хазяйства приходьте, обирайте. Для В магазині широти дають зручності. приміряти, до речі.
В магазині... Як зрозуміти, от твій це розмір чи ні? Це ж треба прикластись там. Я купив наугад в інтернет-магазині. Тобі пощастило, ти вгадав. Так, мені пощастило, я вгадав, але я думаю, що якщо ви підете в якісь мережеві великі спортивні магазини, Там то навіть ніхто не побачить, вам якщо ти дадуть будеш. поміряти. Можна не запитувати. Можна запустити. Головне, що люди це не бачать. Головне заплатити. Слухай, якщо ми вже доторкнулися теми, знаєш, таких от чоловічих делікатностей, а як з леді? Вони ж теж хочуть займатися ножовим боєм, але у них... Я бачив на відео. Так, вже вони не те, що хочуть, вони подекуди навіть багато років і займаються. Так, Розкажи трохи так. про їх захист тіла. У них же там... Абсолютно вірно, Гриша згадав. У них захист тіла, в принципі, увесь, що був згаданий до цього, окрім ракушки. І також вони купляють собі персонально пластиковий твердий захист для грудей. Угу. І на спаринг зазвичай ми також пані видаємо захист пом'якшений, який повністю закриває тіло. Він так нагору надивається на вас. Як бронежилет, Як такий м'якенький. бронежилет, Ага. та закрита повністю тут передня поверхня, закриті плечі, закрите тут збоку, ну Боковушка. і зрозуміла спина. Так, дівчат ми бережемо, тому у них збільшений об'єм захисту. Ну і новачки, коли... Але більш сковані рухи виходять, тобто тут Я б мухлюєте. не сказав. Не Ти бачив дуже. відео, як мені прилітало навіть з цим знаряддям? Якщо новачки приходять до нас на заняття вперше, то ми також їм видаємо захист повний на все тіло, бо укол в корпус, звісно, вчить тебе правильно тримати дистанцію, Але й нормально відсіює, да? Але- Кандидатів приносити гроші в клуб. Хтось може отримає в пузо, скаже, ні, ребята, я пішов додому пить чай. Тому для новачків, які ще не орієнтуються в спарингу так достатньо вільно, ми на них теж надягаємо повний Мгм. захист, щоб не відбити бажання. Скажи, будь ласка, стартовий набір от екіпу, скільки це по грошам плюс-мінус, щоб розуміли глядачі? Для старту вам треба тільки рукавички і балаклава. Ви чим займаєте? Ви як? Ви куди посилаєте людей? Ото ломбард, Що робити? а на ці гроші купиш все інше. Ми на тренуваннях Це жарт. видаємо клубну маску, тому маску свою Ага. персональну одразу можна не купляти. А скільки маска коштує? Е, Ось така, як у тебе. Така коштує, якщо не помиляюсь, щось в районі 2-3 тисяч гривень. Це немало, так. Але і небагато. Ну, по суті, боксерський шлем хороший теж десь. Мені напевно, здається, шолом. Я вибачте. не свідомий в цьому питанні. Але початково ми всім видаємо шоломи клубні. Приходьте, займайтесь, у нас їх достатньо. Я коли тільки там прибився в одну хардбольну команду, мені видали екіп весь в крові. Сказали, це залишилось від минулого власника. Від того, який в балаклаві в рукавичках був, да? І не зміг повернутися з ломбарду. Типу, знаєш, здорова психічна людина, вона б, напевно, на цьому етапі відмовилась від цього хобі, але мені сподобалось. Балаклава, ось така, як у мене, це, по суті, напевно, найдешевша. Вона коштує щось 200 з чимось гривень в мілітарісті. Рукавички, знову ж таки, на перше тренування вам вистачить просто будівельних рукавичок, які коштують 20 гривень. Ці звичайні тканинні? Так. Вам головне просто, прилітаючи в маску, щоб у вас шкіра не доторкалася до металу. Бо це буде ай-яй-яй боляче. В першу чергу, а не від контакту з макетом. Чи А. на першому занятті немає якогось двобою тренування? Є, бо Є вже? неможливо якісно освоїти техніку, якщо ти не вмієш її застосовувати в спарингу. У нас Тобто зразу під вороб'я кидаєте, да? Він там... Там котлету відбивають. Ну що, такий, будеш ходити ще? у нас структура тренування таким чином побудована, що у нас завжди є розминка, завжди є відпрацювання техніки, і кожне тренування закінчується спарингом. Якщо ви новачок, вас ніхто не буде ставити там з професіоналами, щоб вони вас просто дубасили, ви будете стояти або з таким самим новачком, або, наприклад, я як інструктор ставав з новачками, і моя
ціль в спарингу не перемогти по балам, не зробити боляче. Моя ціль навчити людину і дати їй розуміння того, що таке взагалі спаринг, як себе в ньому поводити, як тримати правильну дистанцію, як рухатися руками, ногами. Просто дати розуміння того, що це є. От дивіться, адекватна, розумна, спокійна людина, все плавненько, не перемагати по очкам, не нокаутом, правильно? Нокаутом теж нема в тебе цілі перемогти. Та ні, справді ніколи Не зробити було. боляче, а навчити людину. Вони в такій екіпі ж там важко зробити боляче. А там нема оце там такого Ні. не робите? В Федерації ножового бою України заборонені будь-які рукопашні дії. Тобто там удари ногами, руками, захвати, підсічки, кидки. Больові всякі. Так, це все заборонено. У нас дії виконуються виключно макетом. Там лупити кулаком в маску, ні, такого. Ну, і плюс таке кусатися, коли заборонено. ти в масці, теж не сильно. Саня щось нам розповідав, що він там когось на Одесу послав. А, то Це не одна з федеративне, то не Федерація То України там була. то інше було. То То були 2008 рік, там інші правила були. А, то ці коти вгору Такі приїжджали? чи що? харківські нюанси ножового бою. Ні, це крута історія, мені сподобалось. Ну, да. Тільки він тоді виграв спарінг, здається. Він втратив ніж і просто на Одесу там поклав. Що ж, ніхто не казав, що буде легко. Іване, я так розумію, що ножовий бій, як і будь-яке бойове мистецтво, це і про напад, і про захист, якщо ми розглядаємо всю техніку. Раз ми вже торкнулися санкціонованого ножового бою для військовослужбовців, Мгм. я б хотів би тебе попросити, щоб ти оцінив мої ножі з точки зору бойових, Мгм. як для нападу, так і для захисту. Ну, коротко, ми не будемо довго зупинятися, бо ножів у нас багато. Це два подібних варіанти, що ти Мгм. можеш про це сказати. Які дуже потенційно можуть опинитися на розгрузці когось з військовослужбовців. Ну, в принципі, що у нас головне в загальновійськовому ножовому бою? Це здатність швидко дістати цей ніж Угу. і ефективно застосувати його проти нападника. Угу. Це обов'язково фікс, це не може бути складень. Довжина леза, ну, я не знаю насправді наскільки це принципово, але ми розуміємо, що якщо у нас ніж там 13 см, то це краще, ніж 6. Ним можна краще працювати. Але верхній проти поріг ворога. теж, я думаю, є плюс-мінус який. Ну, тобто 30 см клинок нам теж навряд чи знадобиться. Бо- Мені здається, чи так? Ні? Навіть якщо в ножовому бою він буде ефективний, проблема в тому, що тобі його треба носити з собою. А окрім твого клинка, нагадаємо, у тебе броня, у тебе БК, у тебе зброя первинна, вторинна, тобто це може бути пістолет і автоматична зброя. Амуніція. Амуніція, там ще не знаю. Більше того, типу, навіть якщо ти носиш якусь там, не знаю, катану для того, щоб рубати ворогів, тобі потрібен ще якийсь ножик, щоб розрізати там, не знаю, сухпайок там, чи відкрити консерву. Тобі потрібен мультитул, щоб поколупатися в амуніції, щось підігнати. Тобто... Скільки я спілкувався з військовими, зазвичай у них не буває менше, ніж 3 ножи. Як Григорій сказав, це мультитул для зброї, це щось для побутових задач і щось, що у тебе висить на екстрений випадок в найбільш легкодоступному місці. Угу. По цим екземплярам коротко. Так, ні. Може бути. Я б сказав так, чому б ні. Знаю, що це ж у нас Пелтон. Ну, форм-фактор такий відомий, як і у Море, як і у багатьох шведських ножів. Я знаю, я бачив на власні очі їх на дуже багатьох бронежилетах. Тому так. Те, що зробила компанія Skif, ну, можна ще раз я візьму. Будь ласка. Тільки не викидай відразу в смітник. Ми таке кіно про цей ніж зробили. Не псуй нам всю роботу. Не забирай премію. Ну, тут, блін. Не знаю. Ну, кажи, ні, Ми кажи, як запікаємо, є. якщо Ні, кажи, як є. Важкий, не важкий. Так, для мене питання ваги тут грає велику роль. Він такий, скільки він, грам 300 важить? Та ні, він менше, він Менше. 200, там, здається, з чимось. 200 Да? з чимось. Але по відчуттям важкуватий, так? По відчуттям важкуватий, да. Знову ж таки, його будуть хапати в рукавичці. Що ще важливо? Оцей ось сквобій Ніксилу городу, який ми за нашою технікою ми тримаємо ніж викрутковим хватом. Так,
Він не має гарди, зверну на це увагу. Значить, щоб він не висковзнув у нас з руки, нам треба вперти п'яту руків'я собі в центр долоні. Таким чином, при колючому ударі він не буде у нас висковзати. Ну, Ось тобто це- десь з фінської традиції. Так, щось якось. таке. Так, фінський хлоп. цей склобій буде тобі просто пробивати Скло. долоні. Руку він буде пробивати, яке скло. Буде пробивати тобі руку. Можливо, якщо це буде, знову ж таки, якась екстрена ситуація, на адреналіні вихопив, вдарив, і потім вже і не згадаєш, що там тобі давило в руку чи не давило. Але поки у тебе є можливість свідомого вибору, я б ножі зі склобієм уникав. Тобто я правильно розумію, якщо от діло дійшло до ножового бою, ти дістаєш цей ніж, кажеш опоненту, зачекай хвилинку, дістаєш лезерман, відкриваєш пилочку і там починаєш спилювати оце. Або викручуєш його по скагуці. Так, потім приміряв, так, вроді там ти спиляв, все, можемо починати. Як тобі оці фіксації? Тобто тут з колесиком, упором великого пальця, по швидкості, те, що ти казав, швидко діставати і... Ого. Ну, за таким колесиком, чесно кажучи, перший раз тримаю ніж в руці. Ну, тобто можна і не впиратися, можна за рахунок... Та, я Це розумію. подається як фіча, що типу безшумно, він зайвих звуків там не Ну, створює. Звуки. Ні, якщо повільно це. Да, якщо тихенько. Прям Тобто полковник Пелтонен придумав це коліщатко якраз, щоб тихенько, повільно діставати. Якщо і в тебе є тихенько, час повільно... зробити це повільно. Якщо це є час зробити повільно. Ну, знову ж таки, оцей ось дріб'язок пластиковий, мені здається, будучи це якісь шкіряні, наприклад, піхви. Базові це- у них якраз шкіряні з таким же О, колесиком. Тоді це зовсім інше питання. Тут, коли ми маємо оце ось шум удару пластика об метал, ну це нівелює весь винахід Пелтона. Ну, хіба що фіксація надійна лишається, як і на шкіряних, за рахунок цього коліщатка. У мене зазвичай пітніють руки трошки більше, ніж у інших. Мені зараз було важко вологими руками його дістати. Знову ж таки, військовослужбовець, скоріш за все, буде в тактичних рукавичках. Але довжина руків'я, ну, ми бачимо 3 пальці. Якщо б я і чіпляв цей ніж собі на розгрузку, я б обов'язково повісив тімляк, за який я міг би чіплятися ще мізинцем, або в ситуації, коли тобі адреналін б'є в голову, твоя дрібна моторика, вона дуже падає низько по якості. І там швидко зробити такий ось рух, тебе може не вийти, бо ти просто не зможеш схопитись, не зможеш його там десь нащупати. Вірогідність того, що ти його дістанеш, звісно, покращується постійними тренуваннями з цим ножем, коли ти там стоїш просто... Ну, як і з будь-яким. Так, як і з будь-яким. Бажано робити це не гострим ножем, повторюсь, гострими ножами тренуватися не варто. Для військових, які хочуть напрацювати ось саме зі своїм ножем, вони можуть взяти, замотати ріжучу крайку чимось, там, ізолентою, ще чимось. Закрити, так. Так чи ні? Скоріше так, обов'язково тімляк. Як тобі оце рішення? На скіфі. Ну, по-перше, щоб використати це рішення, тобі треба обхопити його всіма 4 пальцями, а ти це не зробиш, бо тут у тебе кріплення на ремінь, і тобі виходить, треба пальці за ремінь засовувати. Тому, ну, якщо ось воно на моллі в тебе висить. Якщо воно висить на моллі... Десь тут. От. Ну, як рязанський десантник прямо. Або вниз. Як ми це собі уявляємо? Ти отак от якось довертаєшся, скоріш за все, його буде чіпляти вниз, і ну, це не природне положення руки. Якби цей тримач був хоча б збоку, ну це б мало якесь право на життя. А ось таке ось положення... А якщо таким чином під робочу руку? Таким чином, ну, є питання, вже краще, але ну, це не природне. Вказівним. Це дрібна моторика. Нам треба уникнути дрібної моторики по максимуму. І я так розумію, що головна проблема якраз от в цій жорсткій петлі, яка заважає нормально схопитися. Вона не дає тобі нормально схопити ніж. Ну, тут про що ми говорили, в принципі. Дрібну моторику. Добре, що вона відразу відламується. І просто на стяжки його так лупануть. Я прийшов один раз в військовий магазин,
спитати у них ультікліп або теклок, який мені треба був на ніж. Мені кажуть, друже, просто стяжками я вони типу до молі і не вигадую нічого. Який теклок? Ульті що, стяжка, дивись. білі, чорні, які Все, тобі. є по 15, по 30 гривень пакетик. Ультікліп. Тут ще є ножик, я не знаю, Провокативне хтось питання. мені його подарував. Ну, нормально наче зробили хлопці, не знаю, не в курсі, що це. І тут якраз у мене питання до такої ситуації якраз в піхвах. А тут у нас дрібна моторика не потрібна, якщо вона висить. Як носить, наприклад, Олександр Воробій. От, Але він Маєш на увазі, пластику. що ну, так? А мені, значить, подарували не в пластику. Дякую, хлопці. Маєш на увазі, що треба його розстібати перед тим, як діставати. Ну, це цивільний варіант, мені здається. З молі стропою? Так, слухай, У молі тебе зараз нема на кожній молі на хіпстерській рюкзаку, наприклад, куди ти можеш сумці. причепити? Молі це вже така попса. Здається, що ні. Питання в напрацюванні. Якщо людина зможе це робити, я не знаю, чи є варіант взагалі не застібати. Напевно, ні, так? Тоді він випаде. Він відразу випаде. Я Саня? думаю, що думка людини, яка цим користується в тих умовах, про які ми зараз з вами говоримо, буде набагато більш авторитетніша, ніж мене, який сидить тут в теплій студії і щось розповідає. Викрутився. Да? По самому ножу скажи два слова. Як тобі несмок? Класична форма американських траперів. Це моя не знаю. Ніж, якщо говорити виключно про естетичні якісь мої персональні враження, ніж красивий. Якщо говорити про його застосування в зоні бойових дій, то ми можемо подивитись на людей, які його носять, і вони б явно не робили неправильного вибору. Тому я думаю... Це не лише Олександр Воробій носить несмок. Так, абсолютно вірно. Я його теж... Взагалі ножі Blade Brothers, і саме ніж Несмок я бачив на розгрузках не один раз. І він є як у штурмовиків, так і у артилерістів, що мені здається говорить про його утилітарність, багатозадачність і якісне виконання ним тих задач, які на нього були покладені. Про що я вже дуже довго і безрезультативно намагаюся донести нашим глядачам. І деяким кавоманам. Тому що я його використовую в першу чергу як аутдорний просто ніж для таких типу там бушкрафтерсько-туристичних і дачних задач, і він цілком класно справляється, тому що він в першу чергу був придуманий саме для цих задач. Теж хотів сказати, беручи для уваги його походження, те, хто його придумав і для чого, то це абсолютно логічний висновок того використання, на мою думку. Поїхали далі. Легенда тактичного виробництва Польфорс. Дивись, плаский, можна під сорочкою носити. Під ракушку заховати. Під ракушку можна заховати. Ну, у нього якраз форма того, що треба засовувати під ракушку. Ракушку зовні чи що виходить? Ну да. Буде ще один додатковий захист. Бронепластина така. Може, правда, давити. Ух ти, йолки-палки. Да. Напрошується мемати. Який саме? Да. Так що... Як там викрутковий хват, ці всі штуки? Викрутковий хват. Ну, блін. По-перше, у мене ось великий палець провалюється сюди просто повністю. Вже мені Заткова ріже. фіксація. Це як ключ Такелажний. для цих яхтсменів. Такелажний ключ. Тебе палець провалюється в такелажний ключ. Це ж круто. Ну, руків'я доволі слизьке. Я не знаю, що сказати про цей ніж. Братка, слизька, якась шняга. Яку Шарп ніколи не продасть. Цей ніж класно вдивився в якомусь голлівудському фільмі. Скажи. Я думаю. Так, це ніж харизма. Це не ніж робота. Це ніж харизма. головного злодія в фільмі чи головного героя? Блін, ти... Ні, ну з рекурвою злодія, мені здається. Я теж думаю. Він якийсь Напевно, злобний злодія. цей ніж.
У мене там є. Злий і дурний, знаєш, от два в одному. Такий варіант піхав. Це комедія, я не знаю, як це використовувати. Я носив певний час ніж, в принципі, на поясі, і я для себе віднайшов просту істину. Це моя істина, вона може не співпадати з вашою. Те, що якщо я ношу ніж на поясі, я його ношу тільки так. Тому що це... Руків'ям вниз? Так, я можу встати, показати, що це просто більш природний рух буде знизу витягнути ніж. Зверху вниз витягнути? Зверху вниз витягати, да. так. А якщо я буду тягнутися сюди, діставати його так, тим паче ніж такої довжини, якщо він в мене висить на поясі, наскільки лікоть вище голови. Так, мені треба підняти руку, щоб його дістати. Я своє слово прибіг сказав. Всі будуть думати, що ти дістаєш пістолет і порозбігаються. Можливо. А якщо на гомілці носити? Дробовик обрізаний дістати такої довжини з пояса. На гомілці, типу, отак його прив'язати на резинку якусь сюди. Ну, це ти на бедро поклав, гомілка аж сюди. Ну тоді треба тобі на іншу гомілку ще сліток якийсь металу прив'язати, щоб воно тебе рівноважувало. Щоб ти не по колу бігав, а прямо. Можна використовувати на тренуваннях просто як обтяжувач, щоб ноги тренувати. Використання його. Закидали вже. Це Польфорс. От що він на пенсію вийшов. Тому що... Давайте нагадаємо глядачам, що дизайнер цього ножа, Дітрих Польс, в співпраці, в колабі, так би мовити, з Джимом Вагнером написали досить таку відому книгу про тактичний ножовий бій. Щось вони про це, принаймні мають якусь власну думку. Коротше, на спарринг треба викликати. Відповідально заявляю, що я тактичним ножовим боєм не займався. Ось чому. Ну все, тоді все є. Це якась така, знаєте, чарівний ліс, куди вхід мені не відкритий. Вийшла прикра помилка. Добре. Можливо, моєї експертизи недостатньо для того, щоб у повній мірі оцінити всі якості цього ножа, розробленого великими людьми. Оцей ніж, оцей, ми десь окремо там покажемо потім. Джима Вагнера ж не даремно розжалували до Бекер Магнум з Бекер Плюс. Це окрема кухня, я думаю, тут це не про спорт більше, а про інші речі. Залишимо це. Про, скажімо так, летальні характеристики на війні ми поговорили, там, де це можна. А якщо в якійсь такій країні, де у нас дозволений самозахист ножем, якась інша, в Україні цього не можна робити. Уявімо так Україну. Коли для нас важливі не, скажімо так, летальні характеристики ножа, а шокуючі, я назву це так. Відбитися, а не знищити супротивника. Відбитися. Малі ножі. Підожди, до цього ще дійдемо. Малі ножі. Що ти думаєш про маленькі ножики? Нема нічого проти, ношу з собою для щоденних задач. Якщо ти згадав про те, щоб там, не знаю, скласти враження, відбитися, яку роль в цьому грають малі ножі. Шокувати якістю виконання, кольором накладки. Ну так. На мою персональну думку, набагато більшу роль грає те, наскільки ви схожі на психічно неврівноважену особу, а не те, які у вас ніж в руках. Бо я чув історії від людей, від майстрів бойових мистецтв, від однієї конкретної людини, до якої на вулиці підійшли, вирішили спитати те, на що він відповідати не хотів. І він просто зіграв дурачка. У нього був в кишені снікерс маленький, який він дістав, і користуючись тим, що це була темна пора доби... Це ти про Альберта? З цього збув. Може, давай спочатку дослухаємо історію, а я потім просто чув, вирішимо, чи хочемо ми називати це. Можливо. Людина, скориставшись тим, що це був темний час доби, він взяв снікерс, ніби тримає у себе в руках короткоствольну зброю, і почав просто кричати, як несповна розуму, на нападника, який просто від такого розкладу речей трошки випав з життя і відпустив цю людину. Є клуб бойових мистецтв, я не пам'ятаю назву, там власник, його звати Альберт, і я колись дивився з ним відео,
І він ту саму історію розповідав, але, здається, він не імітував пістолет, а імітував якраз ніж снікерсом. І розігнав Це там інша історія, така теж є. на підпитку розігнав там не одного, а кількох Таких навіть. історій декілька з імітації. Ну от я чув саме про Ні, ну, пістолет. снікерс, Що типу, в пістолет, кишені, да, типу, без так, пістолета. Так. Дивись, який снікер злий виходить. Перша, яка економія, На макетах. Да. Дивись, можна зі снікерсом прийти, в принципі, на тренування на перше. Ну да. Тільки з огляду треба на інтенсивність вправ він буде не зайвий. в процесі тренування можна і заточити трошки. Щось скажи, 2 слова про цей ножик. Це ніж, який ви розробляли, так? Як ми? Це одна- Я до цієї ганьби не маю жодного. Це Андрія, я зрозумів. Вдала одна модель у нас вийшла з 2, тому от, власне, оціни. Ну, знову ж таки, для щоденних задач я не проти носити цей ніж. Ну, я хват А. зробив під ваш викрутковий, я старався, подивися, от вибірку на руків'ї. От сюди, отак от, ні? Сюди. А то, що там гостре, Я дивлюся, віз- Там да. не гостре. Я дивлюся більше на кінець, Мгм. навіть не те, що він не те, що він гострий, він закруглений. Мгм. Е, Але кут дуже Мені вузький, подобається правильно? та ось з широкою п'ятою. Вона Мгм. тоді міцніше сідає в Тобто в долоню. щось більше отаке. Так. Але дуже багато чого залежить ще від, в принципі, розмірів вашої руки. Мгм. Бо той ніж, який зручний мені, може бути незручний іншій людині. Мгм. І навпаки. Під мою руку викрутковий хват не дуже. У мене Дивись, є інший варіант, мені здається, от, під викрутковий хват. Що ти скажеш про легендарний ніж? Якщо на Мура тебе Елвіс. скажена миша напала і треба відбитись. легендарний ніж для долубання викрутковим хватом. Дивиться, Іване, Так. приємно. Ну, у мене є товариш, який є гордим власником цього ножа, Так. і він його дуже-дуже сильно хвалить. Чесно, я не розумію, але я надаю дуже велике значення естетичному задоволенню. Мгм. І цей ніж у мене Не не про це. викликає естетичного задоволення. Він так нагадує мені більше якусь, не знаю, одну з бабусиних закруток, яку от я влітку відкрив, дістав огірочок. Ну, от він приблизно такий по форм-фактору. Але ж Е, дивись, п'ята така зручна, не п'ята, П'ята а зручна. навершя зручне. Викрутковим хватом можеш взяти. Можу. Дивися, летальність мінімальна в країнах, там це де це дозволено. Припини ганьбитися. Чому? Я любитель, це ви професіонали, я ж не знаю. Я проста ви. людина, яка задає прості питання. От і все. Ну, давай. Для щоденних задач, якщо він підпадає під ваші побажання, то будь ласка. Я радий, якщо люди щасливі. Добре, погані ножі ми вже подивились. Що ти скажеш про це? Тепер до грішених переходимо. До грішених. Ага, це Сабурбанчик. Сабурбанчик. Ну, знову намагаємось взяти його викрутковим хватом. Доволі зручна широка п'ята, але через те, що він Мгм. скручений з цієї сторони, іде, він дуже зручний, коли ти тримаєш його таким чином. Це називається Бо фехтувальний хват, який Який ми- ми малювався. який ми використовуємо всі на кухні, коли ми відкриваємо коробки, коли ми робимо мільйон щоденних речей. Так зручно, але якщо тримати його викрутковим, якщо вам треба, наприклад, не знаю, якусь коробку пробити і відкрити її зсередини, Щоб з неї кишки випали на сонці. засуджую, то він буде висковзувати з руки. Можливо, якщо зробити. Тут є, типу, джимпін, як це правильно казати, українською. Ну, можна так. Насічки, насічки. вибірки. Так, якщо їх зробити трошки більш агресивними, можливо, тоді ця проблема буде усунена. Але взагалі для Ну, розумієш, щоденних все-таки він проєктувався для ніжних і дісішних Так, долонь, так. тому насічки там не такі грубі. я б ще, напевно, хотів трошки товщі накладки, бо у мене пальці довші, ніж у середньої людини, і мені хочеться, щоб заповнювала руків'я трошки більше руку. Мгм. Але я розумію, що це, в принципі, планувалося як масовий продукт. Я думаю, що для середнього Для користувача переносців в кишені або десь на Так, так. цивільному одязі. це непоганий варіант. Окей.
Непогано. Так. Ти один тільки ніж будеш показувати? А я, да. Все. Не можемо не згадати про гак Емерсона. І Так. про ножі з Емерсон Вейвом. От школа Blade Brothers постійно наголошує, що ніяких складаних ножів. Для цієї справи годяться лише фікси, а Ерні Емерсон, він трошки іншої думки. Мгм. От тобі два ножика. У нас хто? Це Кершо Всі. Да. і ЗТшка. Угу. Гак Емерсона – це, звісно, чудовий винахід, яким я користувався на EDC ножі з величезним задоволенням, бо ти дістаєш його з кишені, і він вже готовий. Але ніж складаний, він має багато потенційних факторів провалу його відкриття. Він може не відкритися до кінця, може не зачепитися гаком, може десь зіскочити замок, може 5-10 там залетіти монетка тобі сюди, де він має відкриватися. І кожен з цих факторів, він доволі маловірогідний. Але коли ми всі ці фактори перемножимо їх вірогідність між собою, то виходить непогана відсоток. така циферка того, що він може не спрацювати. Знову ж таки, ми говоримо про загальновійськовий ножовий бій. Так, звісно. Цивільного захисту з ножем не має бути. Тоді вірогідність провалу використання гаку Емерсона, вона наявна і, на мою думку, неприпустима. Краще взяти фіксований ніж і взагалі викинути з голови те, що у тебе може щось піти не так. Угу. Фікси відмітаємо. Якщо порівнювати з іншими складаними ножами з мануальним відкриттям, що краще? Емерсон чи там шпеньки, шайби, отвори? Фліпери там з асістами, наприклад, Ну, на 350. Емерсон – це зручне рішення. Я ходив якийсь час з ножем з Емерсоном, який, я думаю, ми покажемо трошки пізніше. Я отримував від нього задоволення. Це практично. І приємно виходить, раз задоволення отримав. І приємно, так. Ти максимально швидко приводиш ніж в робоче положення. Угу. І робиш їм те, що тобі там треба зробити. Я не знаю, як це сказати. Не адепт Емерсона. Поціновувач. Поціновувач. Не вийванутий. Не вийванути, Так, да, не да, вийванути. це з нашого лексикону. Ну і, на мою думку, додає ножам харизми. Це щось таке, що ти бачиш не всюди, і трошки додає індивідуальність. Я згоден, але це, на думку багатьох глядачів наших, це спірне таке рішення, тому що кажуть, ну що це за мікропісюнчик, там оце стерчить, воно Таке- потворить лезо. Я щось І... такого не бачив, що писали. Це ти сам придумав ще. Ну, можливо, про пісюнчик я сам придумав, але кажуть, що виглядає воно потворно. Як на мене, то цілком гарно. Скільки людей, стільки й думок. Що вам подобається, те й носіть. Сумнівні ножики ми подивились. Давай до твоєї колекції перейдемо. Ти там Покажи. цілий ящик притащив. Що ти приніс? Притащив 2 фікса, які не влізли в ящик. Не влізли в ящик. Це вже звучить О, багатообіцяюче. Ні, ну круто, круто. Ні, ну, це по-дорослому. Я купив це купив наших військових. Гроші пішли їм на донат, на допомогу підрозділу. Купив за донат, коротше. Купив за донат, так. Давай. Засунув Ні, ну, сюди трошки поролону Все солідно. для того, щоб ножі не билися об ящик. От тепер я вже бачу, що Іван по упоритості приблизно такий, як ми. Да. От з цього моменту можна розуміти, що ми, в принципі, з одного куща, як ти кажеш. Може, покажи це на камеру, як воно всередині влаштовано. Вони, типу, не просто насип'ю там лежать, а досить я цивільненько так. вирізав з поролону. Воно виглядає так трошки вбого, але мені Там підходить. класно виглядає. Але Ти ножики не не бачив, коцаються. ти не бачив, як вони в мене в шухляді валяються. Без перелому. Я думаю, релевантно почати з мого самого першого ножа. Давай. Цікаво. Це ніж, який був подарований мені в років навіть, напевно, 12-13. Пеньок ганьби назад. Це що, Скіф Плюс? Чи що Це таке? Грандвей. Грандвей, звісно, що це було. Я побачив фотографію такого ножа. Я ж кажу, Скіф Плюс. Це ж... Я побачив такий ніж десь в інтернеті, в інстаграмі, красиву його фотографію.
Скинув батьку, кажу, хочу. Він знайшов і подарував мені через дуже короткий відтинок часу. Цей ніж вбитий, ріжуча крайка у нього, напевно, хоча, слухай, більш-менш. Колись вона була зализана повністю, поцарапаний, на ньому я і пробував точити на камені ще малим. Тут гордо написано 440C Steel, в чому я дуже сильно сумніваюся. 44 ОС. Є 4 ОС. Скоріше за все. Є люфт в клинку. Руків'я у нього складається з 4 металевих планок, 2 з яких з однієї сторони розійшлися, і тому, коли лайнер-лок закривається, він, до речі, підпружинений, то лезо заходить між планок і не проходить далі в руків'я. Тому треба м'яким натиском великого пальця притиснути лезо в ліву Легким сторону. движенням руки. От вона і знадобилася техніка І ножового він бою. заходить. Дрібна механіка. Слухай, ну в тебе як все по книжці. Тобто юний вік, Counter-Strike, керамбіт і понеслася. Якби. Щось таке максимально агресивне, футуристичне і ідіотське. Всі ми були молоді. Так. От, Погнали далі. другий ніж одразу був дуже хорошим підйомом, бо мій дідусь подарував мені такий самий ніж, як був у нього, який я у нього бачив. Це Victorinox Hunter, якщо не помиляюсь. Huntsman, так. Він має коркотяг. Скільки тут у нас рядів? Раз, два, три, 4 ряди інструментів, 2 клиночка, пилка, ножиці і 2 типи відкривашок. Ну, одна з найоптимальніших моделей, в принципі. в цьому Невеличкий темлячок, щоб його витягати зручно з кишеньки. Ну, все по класиці. Ні, ну це солідно, це вам не якийсь вулпіс задрипаний. Це Victorinox. З цим ножем Можна на пляшку кишені відкрити завжди. Ну, я проходив, напевно, роки 1,5-2, просто не витягаючи. підожди, гак є? Є, для О, посилки. ну гак є. Я їм носив посилки з нової пошти, тому я вважаю, що він все ще має застосування, але... Це ти писав мені там в коментарях під вулпісом про це? Далі було моє перше зважене рішення за гроші, які мені подарували на яке 16 чи 17 день народження. Цікавий вибір, це не найпопулярніша модель. Одна з непопулярних, я б сказав, би, у Руїка, але ти її вибрав. Якраз звертають увагу різні ножові бійці Бармалеї. Так? Я її знаю. купив тоді, коли не займався ножовим боєм взагалі і не було його і в помині. Мені сподобалось, що тут клинок, який може виконувати всі побутові задачі, які я мав. Тут можна і з чойлом робити щось маленьке, так і хватом сильним. Я ним вирізав з дерева. Це було жахливо, бо ручка дуже сильно впивається в руку. А що там, 14-й сендвік? Так, 14C28. Лезо, я не знаю, видно на світлі чи не видно, Ну, яке воно... Це ти гострив його? Пожило? Ні, це... Мене попросили ніж. О, далі можна продовжувати. Жесть Його просто. попросив мій дідусь, і він цим ножем вичищав мох з-поміж плитки. Отаким чином. І вбив ріжучу... Ну, не вбив, вбив він тоді ріжучу крайку, її відновили, а на лезі лишилися бойові шрами. Тобто твій дідусь створив перший в історії тренувальний руїк. Зализав він його дуже добре, да? Я його тоді, здається, якраз вам в сервісний центр його і відніс. Фініш Blackwash, а це фініш Мохвош. Причому частковий, тільки на вістрі. Комбінований фініш, ну це модно. Ні, модно. Це Кльове дуже- дизайнерське рішення. Ми таке вітаємо. Буквально через місяць після того, як я купив цей ніж, з'явився ще один. Я відправив його своєму брату з словами «Диви, який уродець, ти таке любиш». Він наді мною посміявся і подарував його мені. Це ще один райк в такому ось форм-факторі. Чесно,
Я дуже старався носити його на EDC. Він не ріже ні чорта. Я не знаю, як такою ріжучою крайкою можна робити хоч щось. Схоже вона таке на кажаняче крило. Тут таке колечко, куди мізинець залазить при хваті. Ну, цим ножем нічого не можна робити, чесно, я старався. І вони, здається, ще фікс схоже роблять. Так, вони робили такий великий фікс, і це вони обидва ножа, вони їх з фільму списали. Там був у головного протагоніста такий ніж, як вони роблять фікс, тільки, здається, ще більший. І от вони з нього спочатку А що за фільм, не пам'ятаєш? Не пам'ятаю, якийсь 2000-х років. Я його не бачив. Може, Хроніки Ріддіка? Не знаю, можливо. Народ, напишіть в коментарях, якщо знаєте, що за фільм, цікаво подивитися на оригінал, з якого Руй списали цю штуку. Місьє знає толк збочення. Це мені знаєш щось, оце казка про Аладдіна, оце щось таке, от мені нагадує. Ну, Джафар, там, попугай, от бігав там з якоюсь шаблею, це щось звідти. ти все розумієш, все вже знаєш, але іноді хочеться, знаєш, трошки подуркувати. Оце от. Після цього у мене було непереборне бажання дізнатися, а що ж таке Сірейтер від Спайдерко. І я купив собі Tenacious, якого у мене вже нема, бо я його продав. І з мого досвіду це був ніж з найзручнішим руків'ям, яке у мене коли-небудь було. Саме в складаних ножах. Саме в складаних ножах. Tenacious просто, я шкодую, що я його продав. Але замість нього я купив собі дитячу мрію. Це матріарх. Він незвично для вас зелений, бо він в накладочках з ендури. Вони є абсолютно взаємозамінними, тому я для того, щоб додати йому трошки харизми, замінив накладки. Ну і щоб думали, що це з тактикампа, типу, щоб не вкрали. З їх кліпси з оригінальної спайдерівської просто наждачкою стер всю цю просто жахливу чорну фарбу, яка у тебе зчісується в кишеню. От ходив я з ним на EDC доволі довго, але руків'я тут навіть не близько таке зручне, як на Tenacious. Ну, бо воно вуще, значить. Воно вуще, воно довше. Мені ніби і так під лезо брати його незручно, і так далі його брати незручно. Ну, таке. Але, ну, харизма, це був ніж, який я хотів, знову ж таки, будучи ще в школі, але з обідів не навідкладаєшся. І вже коли в мене з'явилась робота, я продав Tenacious і доклав ще половину, здається. Ну, десь так. І купив цей ніж, який тягав в чорному дуже довгий час. Брат, який вже любить наді мною прикалуватися, він купив собі ендуро і зробив з нею просто геніальну дію. Різким інерційним викидом клинка він викинув клинок об край стола, що призвело до того, що клинок в своїй п'яті розколовся навпіл, і клинок просто відламався від осьового гвинта. Таким це чином... скільки сили треба було докласти. Щоб тебе забрати? Сильний брат? За Кінг-Конг такий. Паверліфтингом займається? Ну, сильний, але не займається. Проходив просто від природи. Від природи сильний. Проходив він з ендурою тої 3 тижні, зламав її через 3 тижні і віддав мені накладочку. Це певний талант. Це певний талант. Слухай, я це шокований. Переб'ю. Я це зараз спостерігав тебе з цим ножем, як ти про нього захоплено розказуєш, і згадав початок взагалі нашого діалогу, як ти пропонував, типу, давай знімемо гостру кашу і розвіємо всі ці, знаєш, стереотипи, що ми якісь там ненормальні там, якісь... Ні, ну підожди, нормальний коментар він дав, тому що він не проміняв шкільну сосиску на ніж. Тобто, як нормальна людина, цілком, типу, притомна. Ще дуже важливо, що я цей ніж повністю перебрав, я його розбирав, змащував по новій, регулював те, як він затягувався, бо з заводу він не відкривався, типу, навіть так це нормальна спайді-фліком він не відкривався взагалі, він відкривався максимум наполовину. І матріархів це нормальна історія. От, то я його перебрав і зробив його таким, що він можна користувати. У нас колега тут 10 років працює, і все, що він навчився, це відкривати отак от, як ти показав. І потім продав він вже ножа свого. Тьома, привіт.
Поїхали далі. Далі ніж від українського майстра Lambda Custom. Це модель скальпель його. Трошки модифікована таким чином, що тут ззаду є прайбар. Прайбар. Я намотав сюди сам паракорд для того, щоб його зручніше було тримати в руці. Він іде з піхвами з кайдексу. Ніж зведення, просто видно, як сокира. Так. Довжина леза тут, здається, 5 см. Це Blade Brothers заготовки продавали? Не знаю, він Вклади. з N690, він воронений. І оскільки я його метав, то трошки зчесалося вороніння на вістрі. Ні, ну ти ще той ніндзя. Підожди. Ти метав ніж? Так. Цей. З суму. Я не практикую це як якийсь там вид спорту. Просто Тобі стало сумно, ти вирішив оцей ніж покидати. мені стало сумно, я знайшов старі двері і кидав. Знайшов підходящий живий об'єкт. Уявляєш цю сцену? Тут брат ламає об стіл спайдерка. Іван такий Іван метає. кидає безоборотним оцим хватом, такий, знаєш, як ніндзя просто. Я бачу там вибірку під ртутну ампулу. Де вона поділася? Там точно така сама вибірка під паракордом. Це зроблено просто для полегшення. Ну, такий влажний ключ. І Або, як кажуть, там майстри колодач, що це так далекомір. Можна. Боже, це ж як треба, щоб хотілося яхту купити, щоб... І що парадоксально, прайбаром я користувався, напевно, раза в 3 частіше, ніж лезом ножа. Цим ножем я там різав стяжки, якусь будівельну плівку, всяке таке. Але прайбаром я робив дуже багато речей, від витягання цвяхів до зчесування льоду в морозилці. Ні, ну ми пам'ятаємо ті ваші новобранці, яким балаклава, перчатки, в принципі, прайбар теж може знадобитися. Можливо, але поки не пробував. Так, Ви даєте мені погані ідеї. Далі що? Навчимо робити каку. Ніж, як ми вже знаємо, ворога українського народу, який був куплений ще до того, як він показав, що можна побудувати українську мрію, при цьому не володіючи критичним мисленням. Але цей ніж у мене є, і він для мене дуже знаковий з події в моєму житті. Тому я навряд його колись комусь віддам. Це лімітована версія з Blade Show літнього 23-го року. Apocalyptic Finish вони його називають. Bayonet Blade, Frag Scales, Ultratech другого покоління. Другого покоління ще. Ні, це круто, це прям така реліквія Магнака. Це на той момент Магнака це було... перший Ultratech в Магнакаті, який вони випустили. І здається, з отаким от фінішем руків'я до цього було лише на Star Wars. На Star Wars. На Star Wars було? На Star Wars, здається, Sith Lord. Я точно бачив на Траодонах такий фініш руків'я. На Fox Predator'ах теж такий. Теж з однієї заготовки. Да, ну Магнакат на Ультратеці це, звісно, унікальна в тебе модель. Байонет, який можна нагострити, принаймні, є за що схопитися, на відміну від ягера. З цією думкою я його і брав. Якщо запасу поправок вистачить. Була лімітована версія для Blade HQ, він такий був чорно-зелений, і там був повністю обоюдно заточений клинок. Я думаю, тут можна і палець поставити, і купити затискачами, щоб його хоч якось загострити. Більш утилітарнішим він є. І темлячок від українського майстра Біцелика. Зроблена з титану намистини. Анодована. Така бомбочка з Fallout. Так. Ну, Апокаліптик же. Ну, звісно. Так, лишилося... Кар'єра стрімка. Дивися, як ми від того Counter-Strike до Ультратека дійшли. У мене 45 ножів, я досі не дійшов до цього. Подарунок мого батька – це Laserman Ref. Одна з їх найменших моделей, яку я дуже довгий час носив на EDC, просто вчепивши за лямку поясної сумки. У нас тут є 2 викрутки, у нас є напільничок, оцей ось якийсь він там ніж для посилок, чи якась так називається. Скривачка така. І відкривачка для консерв.
незмінні кусачки, Або корізи фіксовані. вузькі губки. В Ну, принципі, незмінні ці бокорізи, вони це не настільки критично. Ми вже про це говорили. На моєму старому бласті, якому вже там 10 років, без проблем вони працюють, ніяких сколів, нічого. А якраз змінні на сурджі в мене тріснули на відео. Так. Ну то вони і змінні, що вони там ламаються. І клинок, здається, з 440, ось він трошки навіть і ржі на ньому є. 440-ка. А мені здається, що вони 420 аж всі ставили, ні? Так, вони ставили хай карбон 420. А потім Тут у них маркування 154-ка була, да, на старших моделях. Щось я вже підзабув, чесно кажучи. Це четверка, я теж не сильно пам'ятаю. Потім щось з CPM-S було, чи S30, чи S35. Ну, 30-ки теж було. А зараз зараз Магнакат. Магнакаті, так. Я його теж розбирав один раз. І дуже необачливо його розібрав, аби розібрати, і зрозумів, що зібрати його назад – це дуже нелегка задача. І методом спроб і помилок, напевно, в мене це зайняло хвилин 40, щоб зібрати його назад в правильній послідовності. Цікавий екземпляр. Для EDC кльовий. Вистачає його Ножиць з головою. є? Ні, немає. А, ну все. Поїхали далі. Раз ножиць немає. Так, зі складнів лишився тільки один. Ще одна легенда – це Osborne в лімітованій версії з карбоновими накладками і S90V на клинку. Не той, що Озі, а той, що працює в тому числі з бенчмейдом. Так, тут глибока кліпса. Я його брав з рук в ідеальному стані, по суті. Досі на ньому немає ніяких пошкоджень механічних, але я його ношу на кишені весь останній рік, не знімаючи. Це ти Дуже його вже легенький. перегострив, чи це було загострення вже якимось? Він був перегострений у дзеркало, коли я його купляв. Попереднім власником. Так. S90V. Є у мене історія, як Ну, я не кисло. брав цей ніж Скальпельочок такий на на такому клинку. Брав я цей ніж з собою в похід у гори і необачливо залишив його в кишені штанів мокрих. Ліг спати, зранку прокинувся і весь ніж був покритий іржою, маленькими дрібними цяточками. Да, і тільки після того я поцікавився і зрозумів, що S90V – це так звана, типу, напівнержавійка. напівнержавійка, та. І цього можна було очікувати, але тоді я дуже здивувався. Ножик кльовий, але вже проситься на загострення і обслуговування. Я його розбирав теж один раз і дізнався, що розібрати повністю Axis Lock і потім зібрати назад – це теж дуже нелегка задача. Бо там ці пружинки, які треба притримувати, їх ще й дві, все це має зійтися в одному місці. Така цікава задачка. Сок значно прокачали цей замок в плані комфорту обслуговування. Тут десь компанія Benchmade зробила неправильний маркетинговий хід, тому що, здається, саме ось модель цю Осборна, вони зняли про неї ролик, там, де якраз десь в горах власник там щось кидає в струмок його, там каміння, вода. І от Іван, здається, бачив цей ролик і таки вирішив, мабуть. Такий, струмок, буль. Ну, останній рекламний ролик я бачив Benchmade, коли вони його там показували на кишені ковбоя, який биків ганяє. Де ще можна використовувати такі ніж? Але, ну, а рекламні ролики у компанії Benchmade, мені здається, найаутентичніші. Дивися. Що? Ти про що? Не так От ви чому задумали. ковбой. Як цей профіль вже? Спейпоїд? Для стерилізації Так, тварин. так, Там же ж якраз ця штука реалізована. Так що, може, якусь логіку вони намагалися вичавити. Правда, у них тоді клієнтська база така трошки маленька стає, якщо вони на цьому наголошували. Або стає трохи страшно. Ніби все. Тут все, так? Так. Лишилося 2 фікса. Піду по тому, як вони в мене з'явилися. Так. Перший – це ще один фікс. Від балакучого Ентоні. Від балакучого Ентоні. У якого дуже багато карбону на складах. Та
Це Саком Альфа, Мгм. ніж розроблений для Сил спеціальних операцій США. В чорному покритті церакот, якщо не помиляюся. З Може бути. карбоновими накладками. Це Signature Series, їх серія з більш лімітованими моделями. Та слухай, мені здається, це не циркот, це фініш по металу якийсь. Ні, це точно не циркот. Цим ножем я робив все, що завгодно. Я ним батонив дрова, я ним різав лосося, розрізав, розділував. Ти теж так ловиш, як на удочку? Я приходжу у рибний відділ супермаркету і ловлю там. Ми не знали такий спосіб. Не Да, знали. до речі, можна було зробити так, а не ловити її там, Струмку. між іншим. Теж темляк, для того, щоб його було зручніше діставати з піхов. Піхви теж з карбону, з теклоком. Я брав цей ніж не новий, я його брав з рук, і по ціні, мені здається, навіть нижчий, ніж новий нелімітований. Він тоді продавався на Рейбер, називається сайт, правильно? Так, так. Військова барахолка. От, і там я його купив, дочепивши тільки темляк. Протягав я його на поясі теж вже майже рік. Він, хоча і здається, що тут клиночок 9 см, ручка трошки більша, ніби невеличкий ніж, але він доволі сильно випирає на пояс. Ходиш як такий пузатий дядько. Ну, бо не тебе в останню впускає. чергу через теклок. Так, напевно так. Сталь 204P. Дуже Американська Важкенька сталь. для загострення. Да, мозок виносить. Це ж Добре. Карпентерівська, я вже забув. Так, це типу аналог М390, але от до неї прям підхід треба. Вона така. руків'я з насічками просто по всій його довжині і з технічними вирізами такими під палець, що робить викрутковий хват дуже зручно. Як на Сабурбані. Ще одному відомому ножі Так. на рівні з соком. Ні, ну таке Антоні підгледів просто, коли ти тут. 100%. Ми тут в гаражі, коли робили з тобою прототипи. Десь там підглядав. У нього там агенти, напевно, є в тих гаражах. Також прошу звернути увагу на виїмки, їх розмір. Вони не ріжуть палець, вони Ну, як доволі, протектор на колесі на якомусь квадроциклі. Угу, Так. є таке. через що вони якісно дають триматися. Думаю, що люди, для яких це розроблялося, явно приклали руку до дизайну. Угу. Так, і потім він в тебе з пояса злетів і з'явився от наступний І фікс. з'явився наступний фікс. Це Warware Knives, наша українська компанія. Мгм. Модель Кара, яку вони початково розробили лімітовано для 3-ї штурмової бригади, продавали їх як благодійний збір. Мгм. І зараз вони їх запустили в загальну серію. Мгм. Знову бачимо, чим це був жарт. Він набагато, ну як набагато, відчутно коротший за соком. Мгм. Ну тут Це- скільки? 7 сантиметрів клинок десь. Мені здається, 8. Мінус сантиметр по клинку, мінус сантиметр по руків'ю, і це робить так, що його ніхто у тебе на поясі не бачить і ніхто не хвилюється. Ну і Ти не цей дістанеш. малий Теклок. Невеличкі піхви. Я купив сюди теклок на кріплення подвійне, шириною не 3х3, а 2х3. Його непомітно на поясі оточуючим, і тобі теж його непомітно, бо він нікуди Зайвих- тобі не опирається. Зайвих питань не Спокійно. виникає. Вага у нього, знову ж таки, можете взяти в руки, поміряти, яка вага одного ножа і іншого. І різниця дуже відчутна. Ні, ну так. Блін, руків'я круте вони зробили. Слухай. Теж насічки вони зробили ось подібно до Frag Scales, тільки вони його зробили не продольним, а наискось. Угу. І зробили виїмки На плашках руків'я. на обусі. На обусі, прямо посередині полотна мгм. клинка, Так, так. що дає можливість тобі великий палець ставити. Виносити далеко. Так. І ще мені подобається у них на обусі, в принципі, на всю довжину металевої частини ножа, їх фірмовий фініш цей битого каміння, як вони називають. Угу, угу. Ні, це навіть зручніший.
Ні, класний, Сокунчик. класний варвар. Прям з думкою про користувача прям відчувається, що зроблений. І теж від українського майстра біт ЦВК дві намистини. Угу. Одна називається, здається, «Тактик», цю не згадаю. Слухай, ну тобі не сильно заважають в роботі, коли ти ножем на повсякдень користуєшся, щось там треба різати, тобі воно Та ні, не створює якихось вони- зайвих коливань непотрібних. трошки болтається тут, не є воно, немає якоїсь ваги така, щоб вона впливала на твою роботу. Можна його в кінці кінців просто затиснути пальцем, і якщо воно вже дуже заважає, хоча такого ще не було, і працювати таким чином. Ну тут, якщо скласти всі твої намистини, то ти непогано заробляєш так в Blade Brothers, мені здається. Інше хотів запитати. От ти інструктор школи Blade Brothers, і в тебе немає жодного ножа ББ. О, Як так трапилось? Я гордий власник ножа Сікач від Blade Brothers, яким працюю кожен день на кухні. На повсякдень, не знаю, якось так сталося. Не маю ніякого, як це правильно сказати? бажання. Бати носити ці ножі. Негативної якоїсь думки про ці ножі, просто якось так склалося, що поки що я обмежився тільки версією для кухні. Ясно. Я думаю, Воробій з тобою проведе бесіду. Скажи, Осборн, Тоні, що, скальпель, матріарх, серйозно? А як же ж там Чібі, чи там Відьма? Ворони. Мені здається, що я єдиний у нашій школі, в нашому клубі спортивному, хто не має ножа повсякденного від Blade Brothers. Такий, як би це сказати, правильно. Незвичний моментик. Не такий, як всі, Іван. А зараз хочемо оголосити про ще один збір. На що збираємо? Так, у нас новий збір, як ви вже зрозуміли, поки ми тут, це не закінчиться. У нас багато колег зараз перебувають на війні. Один з них мобілізувався минулого літа, і зараз він перебуває за кордоном. І це не Польща, як ви вже зрозуміли. Загалом йому потрібна бойова бричка для того, щоб він і далі перебував за кордоном. Розумієте, про що я? Тому ми вирішили частково допомогти йому зібрати кошти на цю машину і оголосити збір на 150 тисяч гривень. Ми віримо, що цю суму ми з вами осилимо, адже для заохочення цього збору ми хочемо розіграти деякі призи. Топ. Всього у нас буде 10 місць, правильно? Так. Включаючи топ-донатора. Перше місце займе топ-донатор. Той, хто задонатить найбільшу суму на цей збір і отримає приз. Отримає від колективу «Гострої каші» той самий сок Телус, який був у нас на польових тестах. Він відновлений, шпиньок ми сюди поставили металевий, також нанесемо гравіювання «Гостра каша», і разом з ним в комплекті буде патч «Гостра каша» першої генерації. Решту 9 місць ми розіграємо серед усіх учасників, і наступний приз буде CGRB Акація. Новесенький, цей на польових тестах не був. Звісно, разом плюс з ним патч буде «Гостра патч. каша». Взагалі будь-який приз буде тепер комплектуватися патчем «Гостра каша». Наступний приз – це Kershaw Cinder з патчем «Гостра каша». І далі 2 бафа, які також будуть комплектуватися патчами «Гостра каша». Решта призових місць – це патчі «Гостра каша», тобто 5 донаторів отримують по патчику. QR-код причепимо, і, як завжди, один лотерейний квиток – це 100 гривень. Відповідно, чим більша сума кратна 100 гривень, тим більше шансів виграти цей приз. Дякуємо за вашу активність. До школи повернулися, давай вже наближаємося до кінця і головне питання сьогоднішнього Головне випуску. питання сьогоднішнього випуску – де і як проводяться заняття, і які умови, щоб туди потрапити. От люди нас подивились, з тобою познайомились, зрозуміли, що ти за фрукт, чим ти займаєшся. Ну, краще бути фруктом, ніж овочем. Так, і вони вирішили не бути овочами, а ходити до тебе на заняття. Куди їм ходити, коли і що з собою принести? How much? Скільки ви дерете в 3 шкури, там, зразу про бабки. Я давай. так розумію, що не просто так. Ну, це все купується. ну слухай, ну це Не за 3 копійки. не репліки тобі якісь. У мене була можливість паралельно з інструкторською діяльністю працювати ще в IT-компанії, тому за ножі з тренувань я
за гроші з тренувань я не купив жодного ножа. Ось скільки ми беремо. Перше тренування у нас безкоштовне, для того, щоб людина прийшла, познайомилась, зрозуміла, чи хоче вона цим займатися. Тобто за біль людина не платить. Перший раз. Перший раз. Перша біль безкоштовна. Не беремо. А далі за тренування, ну, я конкретно ціну говорити не буду, бо це може дивитись там і через півроку, і через Ну, рік, ясно. коли ціна може змінитися. Але я можу впевнено сказати, що у нас ціна за тренування нижча, ніж середня ціна в Києві за заняття бойовим мистецтвом. Угу. Нижче середнього. Ну, а в ножовому еквіваленті на сьогоднішній день це скільки? Опінель, ну, там. Чи це Тренування опінель. скіф, да. за місячний абонемент, я думаю, навіть від Blade Brothers ножа не купиш. Серйозно? Доступно. Куди приходить? Take my money. Я знаю, куди, я тебе приведу. Я думаю, Ні, що... так люди не знають. Так, залишимо посилання на мій інстаграм в описі, і я тоді проконсультую всіх бажаючих по місцю, часу проведення і зробимо так, щоб це для вас було якомога зручніше. І що не треба казати по телефону? Це до початку нашої розмови сьогодні. Розголошувати не будемо локації. Якщо ви приходите зі злими намірами і не кажете це по телефону, то я це побачу на тренуванні. Тому Отак от. таких людей ми не Отак. тримаємо. Так, ну що ж, наш подкаст добігає кінця. У нас лишилося, ми хотіли щось потестувати. Так, у нас бонус плюс, теоретична частина закінчується, переходимо до практичної. До народних забав. Так, народні забави. З русським флагом? Народні забави, як завіщав Олександр Воробій, як він випробував свої ножі, ми зараз будемо за ним повторювати. Я буду брати ножі, які ми підібрали для цього тесту, і робити два таких ріжучо-рублячих удари по траєкторії під 45 градусів зверху вниз, з правої і з лівої сторони. Після їх нанесення оцінимо результат. Давай почнемо. Нас залишайся в кадрі, я просто буду приносити ножі. Почнемо з ножика Boker RBB. Джим Вагнер, дизайнер цього ножа, позиціонує якраз таки для всіх фехтування по живому м'ясу. От і подивимось. У нас тут беклок, Беклок. тобто беруся так обережненько, щоб він мені не склався на пальці. Так, ти трошки вище. Ага. І я початково буду, напевно, наносити ось сюди. Окей. В дану частину. Окуляри. Готові? Що ми бачимо? Влад, Пробило підходь. шкіру, тряпку одну, тряпку другу. Зайшло. А по ножику видно, там же жировий слід? По ножику видно, зайшло десь на 2,5 см 3. Ми не будемо витирати, а просто підзнімемо. Так, На 2-3 так. см зайшло в м'ясо. По відчуттю, ось у мене одна фаланга пальця входить. Да, десь 2,5 см. Ну тут Це був це один поріз розріз. А зовнішній, тут взагалі нічого. а цей поріз внутрішній взагалі не пробив навіть Одяг. до кінця тканини. Я ж кажу, хороша була курточка у мене. Як броню. Як в Fallout будеш, пам'ятаєш, там куртки були базові з одним рукавом. Ти типу? можеш з цим ходити на тренування, як захист рук собі. Сокола. Сокола. Так, давай це назад. Бастіан Коу, він же Бастінелі, з одним із своїх відомих ножів в колаборації з Fox. Fox. Да. Гекко, здається, називається, Мгм, так як бренд, Gecko. як бренд набою. Тут у нас фреймлок, вузеньке лезо. Пробуємо. Що ми бачимо? Перший удар, ого, набагато вже більш широкий у нас вийшов поріз, Угу. але в м'ясо зайшов, тут Гріша спробує. Угу. Ну, на декілька сантиметрів. Тут же знову дивись, На ножі видно
Ну, якщо брати проєкцію у нас так, як він заходив, то десь на 1 см він зайшов. По відчуттям, через те, що маса цього ножа вона є доволі невеликою, лезо у нас таке обрізане, коротеньке, невелике, загалом кінетична енергія, яка приходить на наш макет, вона значно менша, ніж в попередньому ножі. І через це у нас поріз широкий, бо приходить вся ріжуча крайка, але зовсім не глибокий, ножу банально не вистачає енергії. Ми Гріша робимо. приніс. Легенда ножового світу, 350 Азатеха в Магнакаті на заводському загостренні. Доволі широкий клинок, вага його помітно більше, ніж попереднього ножа. Розкрути. Так, давай. От таким ось чином тримай. Значить, я трошки ближче буду приходити. Раз, два. Перший поріз. Зайшло м'ясо. По ножу видно так само десь на 1 см, як і попередній наш. Тобто досить поверхнево. іспитуємий. Хоча в м'ясо, диви, теж десь на сантиметрик зайшло, да. Мабуть, не більше. Це на заводському загостренні все. Угу. А цей удар, м'ясо ледь зачепив. Один десь на сантиметр зайшов, інший, поверхнево подряпав. Помітно, що поріз, скільки клинок увійшов в м'язо, це обмежується найтовшою частиною власне клинка. Тут, де у нас край зведення, це межа, до котрої увійшов клинок. Можливо, це грає роль. Наступний пацієнт – Спай Матріарх. Перша версія без вейва з ширшим клинком. Відомий спаївський серейтор, їх винахід. Пробуємо. Чи відповідає він тим функціям і характеристикам, які вони заявляють в своїх рекламних кампаніях? Так, значить, перший в нас іде сюди, другий десь приблизно так. Трошки вище. Аж посипалось. Розлетілось на шматки. Ось. Цей удар був. Перший удар у нас ось найширший з усіх, який поки що був. Тобто ти цим гаком клинка зачепив. Диви, як ти розпанахав це м'ясо. Це просто капець. Порівнюючи з попередніми ножами. По клинку видно, що воно зайшло сантиметри на 4. І скільки з цього юшки витекло б. Майже на половину довжини клинка. А ти, Влад, кажеш, що їм робити, що їм робити. От якщо шаурму нарізати треба, береш, нарізаєш. З кожанки, диви, скільки насипалось. Так можна сніжинки вирізати, диви. Скільки всякого цікавого. Оце ж, напевно, Ні, це гекко. Ось цей, так? Ні. Це 350 Азатешка. Другий був менший. Це теж 350, це Спай, а другий, походу, прилетів. Ось це, те, що розвалилося найбільше, так? Таке, як звідси дрантя посипалось. Прилетів удар на шов, і воно по шву його просто розпанахало. Напевно, і був момент порізу, і момент того, що розтягнуло просто. Тобто Ні, чекай, RBB. Тут цей підписаний RBB. Ага. Значить, воно можливо, просто воно кудись... прилетіло вище і просто потягнуло тканину. Так, мабуть, чисто тканиною. І до м'яса воно або не дістало, або прийшло в той самий поріз. Але нам і першого прильоту цілком да. достатньо, щоб зрозуміти, що це. Що це? А зараз ми дізнаємось. Ага. Давай поки без оголошень. Так, дивимось. Давай я буду бити ось тут ближче, сюди і сюди. Нічого не круто, так і лише. Так, сюди, сюди. Дивимось. Перший поріз чітко розійшлося по тканині. М'ясо. Гріша пальчиками. Оце воно? Так. М'ясо. А по жирку що там? Десь сантиметри 1,5-2. Перший удар був доволі чіткий, а другий так пройшовся по
Дотичний, ось тут от спереду. По ідеї. Ось, мабуть. Ось він, да. Ні, чекай, Покажи. це підписаний. Підписаний? Підписаний, Ні, він там десь попереду, мені здається, Другий там не було прийшов. пробиття. Спереду він так просто черканув. Ось він, мені здається. Навіть до кінця курточку не пробив, але там, можливо, і я неправильно скерував його, і він просто. Ну тут тобі вже нема куди цілитись. Я бачив, він так візуально пройшов по дотичній. Ми можемо натягнути просто новий рукав. Ми поміняли верхній шар, натягнули інший рукав на наш макет, бо на тому вже було погано видно сліди від наших експериментів. Тим паче наступний наш ніж такий спірний на пробиття, тому краще на свіжому макеті робити. Іди звідси. Піджак у тебе спірний. Так, трошки так під 45 градусів. Угу. Я буду бити десь трошки ближче до тебе. Другий я взагалі прийшов з кулаком, давай ще раз. Ну, перший хорошо спав. Давай ще разок. Угу. Можна маркер в студію? Що ми маємо? Ми маємо такий самий результат, як нам спай матеріал. Ну, покажи глядачам. Так, тут нема пробиття. Пробриття, ти подивися, як Дивись. рубанув. Ну, побери ось трохи м'яса. По клинку бачимо приблизно 1 см заглиблення. Коли ти вже приймеш свою поразку. Сабурган. Варвар, модель кари. Теж заводське заточення ще. Що? Наступний. Угу. Е, Слухай, ну теж непогано. По клинку бачимо проникнення сантиметри 4. Угу. Дуже глибоко А зайшов. видно взагалі клинки і жировий слід на них? Угу. Чудово. Ні, ну нормально так. Як для такого компактного фікса. Довжина леза всього 8 см. Але На половину леза він увійшов. ріжучі властивості майже такі самі, як у Сабурбана. Ти звернув увагу? Поки що це у нас другий результат після матріарха. Так, і Тоні ми залишили останнім. Останній у нас на черзі Microtex Acom, модель Alpha Fix Mini. Перевернемо, давай, щоб було видно. Трошки вище. Розкаже людям, що ми нормальні, не психи. Другий нормально прийшовся ударчик? Мені здається, так. Ось, оце другий був. Ага. Оце ось другий. Другий навіть не пробив. Перший. Теж? Взагалі навіть Давай ще не... йому шанс. Тоні. Ні, я все розумію. Ну, Одне діло в Твіттері писати, так? це все тому, що 204-ка милить. Так, давай тоді акцентований один поріз. Давай, зробимо, один щоб акцентований, спробувати прямо, ну. Що ми такое, бачимо? такое. Ні, ну щось прилетіло по жирку. Зайшов десь сантиметри теж на 3-4, але мені здається, що це він міг не вглиб зайти, а просто в довжину вимазатися. Насправді у цього ножа не дуже різуча геометрія. Він доволі товстий і орієнтований, на мою думку, на укол, а саме порізами він ніколи не виділявся. Ну і на ломовитість. Да, такий ломік. Тож, друзі, що ми бачимо? Якщо от на вас хтось нападає з ножем, то хороша кожанка, вона в принципі може вас захистити. Проходите в ноги, і поки він там махає своїм ножиком, ви в принципі можете йому нанести критичний урон. Головне не випускати при цьому пляшку пива з рук. Це точно. Влад знову після 5 секунд засміявся. З затримкою. Це було непогано. Так, все. Іван пройшов загартування гострою кашею, тому ми йому шеврончик від гострої каші. Тобто, як бачите, ну, люди, які займаються ножовим боєм, нормальні пацани, ну, все, адекватні люди, нічого такого. Ножа йому не даруємо, тому що, по-перше, у нього ножі є, а по-друге, ми зараз ці ножі розігруємо на збори. А це передаш набагато командиру важливіше. передаш. О,
Бо він у нас теж зустрічі пройшов обов'язково. загартування, але тоді ще не було шеврончиків наших. Постараюсь. Гостра каша. Що, все? Будемо прощатися? Народ, така 56-та гостра каша, по-моєму, було дуже круто. У Було нас цікаво. полілог був веселий, цікавий, пізнавальний. Ми побачили, що ножові спортсмени, правильно Спортсмени. сказати? Це нормальні люди, адекватні, з гумором. Якщо Працюють людина- на макетах, ну, все самі розумієте. Якщо людина називає себе майстер ножового бою, то навряд ця людина дуже адекватна. Звертайте на це увагу. Так, ну все. Добре, що Іван врятував нас від чергового нашого типу висмоктування теми для гострої каші. Все, народ. Па-па. Ні, я серйозно. Так, ми це беремо.